Карточка в одного не спрацювала, а зразу 4 депутати додали. Добре. Шановні депутати, до складу Запорізької міської ради було обрано 64 депутати сьогодні, зареєструвалось 50. І це нам дає можливість розпочати роботу 33-ї сесії Запорізької міської ради. Тому я оголошую 33-ю сесію Запорізької міської ради відкритою. Так, далі. Далі я хотів би наголосити, що в роботі нашої сьогоднішньої 33-ї сесії беруть участь народні депутати Білоусенко Олександр Федорович першого скликання, Крайній Валерій Григорович шостого скликання, а також голова Запорізької обласної спілки підприємців та промисловців «Потенціал» Головко Олександр Степанович. Ми також запрошували керівників Запорізької обласної державної адміністрації, обласної ради, депутатів обласної ради, членів виконавчого комітету, керівників виконавчих органів Запорізької міської ради, начальників відділів виконавчого комітету міської ради, міських служб, почесних громадян, голів трудових колективів підприємств міста Запоріжжя, голів Запорізької обласної ради профспілків, представників Запорізької міської ради, представників засобів масової інформації, які сьогодні присутні. Не всі, кого запрошували, прийшли, але більшість, як кажуть, чи може не більшість, все-таки прийшла. І я дякую, що ви приходите на нашу сесію, наші робочі, як кажуть, наради, на яким приймаються дуже важливі рішення для Запоріжжя. Сьогодні ми з вами будемо розглядати дуже багато питань, які стосуються нашої життєдіяльності нашого міста. Окремо я хотів би зупинитися на тому, що ми сьогодні будемо розглядати з вами виділення коштів на ті прилади обліку теплової енергії, які, ну, скажімо так, лічильники, які були викрадені. Я хотів би наголосити, що це більше, якщо я не помиляюсь, 182 лічильників, які в період міжопалювальний в будинках, в житлових будинках Запоріжжя було викрадено. От. 120 ми вже з вами виділили кошти, ми вже придбали це все. І до початку опалювального сезону ми їх
силами міських теплових мереж будуть вони встановлені. Сьогодні планується виділити перед початком опалювального сезону ще близько 1,1 мільйона гривень на установку ще 62 лічильників, які також будуть установлені, але вони будуть встановлюватися вже після початку опалювального сезону, а потім потрібно буде зробити тільки перевключення. І далі ці лічильники будуть вже працювати для того, щоб рахувати ту кількість теплової енергії, яка надійшла на житлові будинки, там, де вони раніше були викрадені. По даним фахівців, і тим даним аналізу, який у нас є, це близько десь від 12 до 15% зменшення, як кажуть, чи економія на рік в сплаті теплової енергії, якщо лічильник є, а не за нормами, які в нашій державі існують по квадратним метрам. І хотів би ще наголосити те, що вартість, як ви бачите, з тих коштів, які ми виділяємо, цих лічильників дуже велика. І ми вже в цьому році, як кажуть, останній раз це робимо, а далі згідно до змін законодавства, до змін того закону по житлово-комунальному господарству з 1 січня 2019 року ці вже лічильники будуть йти, якщо вони будуть викрадені, за рахунок жителів того чи іншого будинку міста Запоріжжя, щоб це все всі розуміли люди. Не тому, що ми не хочемо, а тому, щоб дійсно відбулися зміни в законодавстві, і вже це буде тоді, якщо буде украдений цей лічильник, то він буде вже відновлювати його встановлення за кошти, будемо так казати, жителів того чи іншого будинку, в якому це, не дай Бог, щось відбудеться. Друге, на чому хотів би наголосити, це те, що ми з вами знаходимося на початку опалювального сезону. Коли він розпочнеться, це вже буде повідомлено з перших чисел листопада місяця. Зараз йдуть перемовини по ціні, яка ще не зовсім зрозуміла для населення. Як ви знаєте, відбулися зміни. Було сказано про те, що на 23,5% будуть підняти газ для населення. Поки ще не зрозуміло, для населення це побутовий газ, чи це для населення для опалювання. Але зараз йдуть перемовини з НАК «Нафтогазом» про підписання договірних відносин між городськими тепловими мережами нашими і НАК «Нафтогазом», для того, щоб ми зрозуміли, по якій ціні ми будемо отримувати голубе паливо, для того, щоб ми могли спокійно розпочати опалювальний сезон. Ще у нас сьогодні одне із питань, яке, скажімо, будемо так, турбує всіх, це те, що ми з вами вже не один місяць, але виділяємо чи дотацію, чи фінансову допомогу нашому підприємству «Запоріжжяелектротранс», для того, щоб це підприємство, як соціальне, перш за все, підприємство, мало можливість перевозити ті пільгові категорії людей, які населяють, які на те заслуговують, згідно від того, скільки вони віддали, як кажуть, свого здоров'я і своєї праці і для міста Запоріжжя, і Запоріжжя, і для України, будемо так казати. Але з урахуванням того, що відбулися зміни в тарифній політиці, я ще раз наголошую, щоб всі розуміли, виконавчий комітет Запорізької міської ради, він не впливає на сьогоднішній день на ціни, які піднялися на паливо, на голубе паливо, на дизельне топливо, на всі енергоресурси. Але по закону ми повинні, як кажуть, виконавчий комітет, встановлювати ті чи інші тарифи на ті послуги, які в нас відбуваються. Тому на сьогоднішній день ми ту фінансову допомогу або ту дотацію, яку ми зараз сьогодні приймемо чи не приймемо, це вже на розсуд депутатів, ми її приймаємо на один місяць. З урахуванням того, що, як вже було сказано, підприємство, генеральний директор цього підприємства повинен вийти зі звітом за ту роботу, яка була зроблена до цього місяця, а також з тими фінансовими результатами, згідно до того, що на 1 гривну підніметься проїзд в електротранспорті і, скажімо, з тими додатковими
надходженнями, які повинні бути у нашого підприємства, тому ми сьогодні, ще раз кажу, приймаємо тільки на один місяць. А далі вже буде його звіт перед комісіями депутатськими, перед виконавчим комітетом, а далі вже ми будемо дивитися, на яку фінансову допомогу до кінця року це підприємство може отримати. Далі. На сьогоднішній день також багато у нас бюджетних, як кажуть, змін. Вони невеликі, але вони сьогодні є. І сьогодні виконавчий комітет, і ви, хто в комісіях, вже сьогодні працюємо над новим бюджетним роком, згідно до тих постанов, змін, які є, проєктів рішень. І вже десь будемо протягом листопада місяця виходити з проєктом бюджету і ознайомлювати як фракції депутатські, які є сьогодні в Запорізькій Раді, а також і населення. І далі будемо підходити до обговорення, це вже буде на протязі листопада місяця. Далі. На сьогоднішній день я хотів би, як кажуть, з вашого дозволу, у нас сьогодні іменинник є. Володимир Анатолійович, да? Йому сьогодні в день нашої сесії виповнилось, чи ще не виповнилось, я не знаю там як. Виповнилось вже родились, да? Тоді з дозволу депутатів я хотів би поздоровити його сьогодні з ювілеєм, з днем народження і привітати від вашої імені. Так, це вже така у нас традиція, якщо комусь із депутатів в день проведення сесії виповнюється чи день народження, чи ювілей, це дуже приємно, тому що дійсно є чим привітати і сказати ті добрі слова, які на сьогоднішній день, я думаю, всі депутати заслуговують. Далі, шановні депутати, у нас сьогодні в залі присутні, скажімо так, люди, організовані люди міста Запоріжжя. Я так розумію, по питанню Бородинська 6, якщо я не помиляюсь. Да. Я хотів би сказати, що те питання, яке підняла громадськість, і не тільки громадськість, а й голова районної, голова району нашого Дніпровського, і також небайдужі люди, 29 жовтня на виконавчому комітеті було прийнято рішення про призупинення містобудівних умов до вияснення всіх, як кажуть, тих справ, які там є, і екологічною інспекцією, і поліцією щодо забудови цього міста розташованого. Але вони просять слово. Не будете проти? Хтось із вас один, чи хто там вийде? Тому, будь ласка. Хто у нас? Дмитрій Олександрович? Так. Да. Будь ласка. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми звертаємося до вас, це мешканці Бородинського району, мікрорайону Дніпровського району. Хочемо звернути вашу увагу на черговий земельно-будівельний конфлікт у нашому місті. На цей раз адресою конфлікту є забудовна ділянка
по вулиці Бородинській, біля будинків 6 та 12. За останній час на даній ділянці знаходиться невеличкий зелений парк, який на даний момент практично знешкоджений. В цьому парку знаходився дитячий майданчик з спортивними там комплексами. Знаходились там горки, там дробини, лабіринти, які були на даний момент знешкоджені, перенесені на другу ділянку, установлені з грубим порушенням. І на даний момент вони несуть велику загрозу для дітей. Тому що цей даний дитячий майданчик було просто вкопано в землю без укріплення. От. Так це було все брошено. Знешкоджені дерева, зелені насадження, які знаходились в цьому парку і були посаджені мешканцями будинків 6 та 12 ще 30-40 років тому. І ні одне дерево, яке було знешкоджене, а це акації, це липи, не несли загрозу. Ні одне дерево не знаходилось в аварійному стані. От. А на даний момент вони пошкоджені, деякі пошкоджені зовсім, деякі були викарчувані з землі. І за нашою інформацією, у нас є відеоматеріали, фотоматеріали. Дані дерева були продані там живаючим забудовникам. Також з'явилась капітальна одноповерхова будівля без паспорту об'єкту, яка була побудована однією стороною к бордюрному каменю. Є великі там пошкодження дерев, тротуарів. Було перегороджено виїзд з придомової території. На даній ділянці, де стоїть це там, сказати, відділ продажу нових квартир, офісне приміщення, знаходився знак, який ми встановлювали всією громадою, встановлювали, який був інформативний і давав нам о тому, що тут є жила там зона. Забудовниками було пошкоджено цей знак, а потім зовсім зрізано. Без яких там дозвільних документів. Що ще документів забудовникам не було предоставлено ніяких. По законодавству встановлений був паркан на той ділянці, де була побудована офісне приміщення. Не було ні попереджених знаків, ні огороження. Знищено перехід для дітей. В цьому районі знаходяться три дитячих садочка, три школи. Кожного дня там, на цій ділянці курсує багато дітей. Зараз ця будівля несе загрозу для дітей і для мешканців даного району. Тому ми просимо вас розглянути наші питання. І ми хочемо, щоб той парк, який зараз є в наявності, який ми відвоювали мешканцями Бородинського району, не тільки ті, які проживають в 6-му та 12-му будинку, а к нам присоєдинились багато дуже мешканців Бородинського району. У нас є підписи більше там пів тисячі підписів. В даному парку живуть білки, живуть багато соєк. На даний момент в Бородинському мікрорайоні існує всього три парки. І це невеликий спальний район Бородинський. Два парки, з яких просто засипані щебнем. Тобто там обмаль зеленого насадження. І це єдиний був парк в Бородинському, на якому були великі, там, многолітні дерева, які приносили нам свіже повітря, приносили нам якийсь бар'єр від проїжджої частини. Там постійно прибували діти.
Там є футбольний майданчик, на якому проводили змагання. Діти постійно грали у футбол. Тепер нічого цього немає. Немає ні футбольного майданчика, немає ні дитячих гірок, немає ні дитячих лабіринтів, нічого. Все було це пошкоджено і винесено за територію, як нам було сказано забудовником, його власністю. Тому ми хочемо, щоб ви звернули на нас увагу і дали нам можливість повернути цей парк, віддати нам його на попечительство, щоб ми займалися їм. А ми, в свою чергу, дамо вам свої голоси, тому що ми зробимо з цього парку, ми будемо за ним там, доглядати його і там, візьмемо на баланс, як це все відбувається. Тому допомогайте нам в цій проблемі. І доповнити. Дуже багато вас проживають у нас на Бородинському, на Великому Лузі. Ви всі бачите, що дуже перенасичене, щільність населення дуже у нас велика. У нас дуже молоді, багато, дітлахів. Нема куди піти. Ну нема куди піти. І останні оці шматочки, що залишилися, невідомо під що віддають. Ми плачемо, що ламають, там, руйнують скейтами там, і ще чимось парк відновлений театральний. Та нема ж куди дітям піти зайнятися чим, ви розумієте чи ні. У нас відкриваються тільки гральні автомати, у нас повно реклами наркоти, а нормальній дитині нема куди піти. Оцей маленький кусочок, там діти, вони не вилазили звідтіля, вони займалися там фізкультурою, чи мамочки там з дітями гуляють у візочках. І оцей маленький шматок, знов його руйнують. Я сама мешкаю, Бородинська, 22. Оця Константа вигнала теж, казали, Золоті Гори, та тут у нас буде прям, як наш бивший депутат Костенко казав, фонтан з лебедями. І де воно? Знову напроти цього, що зараз оце вже почали дерибану цього шматочка, напроти стоїть багатоповерхівка. І там тільки 15 квартир було продано. Та ви до розуму доведіть те, що вже розкурочили. Ну скільки можна? Отут має бути зона розвитку людей, зона розвитку нашої молоді. І нічого більше там мати не треба. І, будь ласка, інвентаризація наших земельних ділянок, наших скверів і парків. І давайте трошечки дивитись не на кишені один одного, а на майбутнє наше. Хто нам буде пенсії забезпечувати, якщо ми зараз оце молодь косимо направо і наліво? Будь ласка, ми вимагаємо, ми вже не просимо, вимагаємо. Дякую. Я хочу теж доповнити. В тому парку живе багато білок, дятлів, там їхні сім'ї. А якщо ви знесете їх, то їх там не буде. Дуже дякую вам. Шановні, ну тоді оформити якесь звернення і давайте передайте секретарю міської ради. Є, Володимир Вікторович, звернення до вас, там близько 500 підписів. Хорошо, передавайте, будемо розглядати. Дякую вам, до побачення. Да, дякуємо і вам, спасибі. Уважаемые коллеги, в периодах между сессиями ко мне поступило письмо о том, чтобы выступить на сессии міської ради от Алексеева Валентины Миколаевны. Я хочу узнать, есть она в зале, нету. Валентина Миколаївна Алексеєва. Ні, в залі. Хорошо. Спасибо большое. Дальше продовжуємо. Добре, продовжимо. Шановні депутати, розпорядженням про скликання чергової нашої сесії було запропоновано включити питання порядку денного до раніше питання ті проекти рішень до порядку денного, які ви отримали. Тому є пропозиція, що більшість цих питань обговорювалося, майже всі вони
ті, що включені до порядку денного основного, обговорювалися на постійних комісіях, на засіданнях, на погоджувальній раді. У мене є пропозиція прийняти за основу ці питання, тому прошу проголосувати. Далі. На погоджувальній раді було запропоновано вчора виключити питання з основного порядку денного на доопрацювання. Це питання 15 про встановлення розміру орендної плати за землю, варіант 2. І питання 16 про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку, також варіант номер 2. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, до мене надійшло письмо від Костянтинова Олександра Олександровича про те, щоб зняти з розгляду сесії наступні проєкти питання. Це номер 20 про затвердження цільової комплексної програми забезпечення молоді містом житлом на 18-22 роки. 21 питання про впровадження автоматизованої системи обліку оплати приїзду в міському електричному та автомобільному транспорті. 22 питання про сприяння розвитку фізичної культури і спорту в місті Запоріжжя. 23 питання про організаційно-правові заходи щодо утворення наглядової ради концерну МТМ. Та 25 питання про програму побутової та функціонування системи автоматизованого спостереження та моніторингу за містом забруднюючих речовин. Прошу поставити на голосування та визначитися. Так, у нас 20, 21, 22. У нас 23, із основних 25. Питань, згідно до листа, який надійшов від голови фракції Костянтинова Олександра Олександровича, ставиться на те, щоб із порядку денного, основного порядку денного, виключити, ще раз повторю, 20-те, 21-ше, 22-ге, 23-ке, 23-ке і 25-ке. Всім зрозуміло? Ставлю на голосування про виключення цих проєктів рішень з основного порядку денного. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Далі. Далі вчора була у нас погоджувальна рада і були внесені пропозиції щодо включення до порядку денного додаткових питань, з якими ви всі ознайомлені вже. І нам дійсно потрібно їх розглянути сьогодні при нашій з вами роботі. Тому я буду зачитувати питання із додаткових, будемо ставити їх на голосування для включення їх до порядку денного. Нема заперечень? Я думаю, нема. Проєкт рішення про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.17 року про затвердження міської програми охорони пам'яток історії та культури міста Запоріжжя, а також внесення змін до міської програми підтримка комунальних закладів культури міста Запоріжжя, а також змін до програми розвитку туризму в місті Запоріжжя. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято. Наступне. Проект рішення про внесення змін до програми «Цифрова стратегія» на 17-20 роки. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийняте. Наступний проект рішення – внесення змін до програми муніципальної аварійної служби, муніципальної служби з технічного обслуговування систем диспетчеризації ліфтів та контакт-центру 1580 міста Запоріжжя на 18-19-20 роки. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийняте. Наступний проект рішення про внесення змін до міської цільової програми забезпечення належної та безперебійної роботи Запорізького комунального підприємства «Запоріжжяелектротранс». Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне – внесення змін до рішення міської ради від 31.01.2014 року про затвердження програми раціонального використання території та комплексного містобудування розвитку міста Запоріжжя зі змінами. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне – про надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Запоріжжя об'єкт нерухомого майна, права державної власності, квартири 30 по вулиці Військ Бут, 67, від Головного управління Національної гвардії України. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийняте. Наступний проект рішення про клопотання перед Запорізькою обласною радою щодо передачі до комунальної власності територіальної громади міста Запоріжжя обладнання і облаштування інтерактивного робочого місця вчителя для початкової школи. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Проект рішення про відмову від першочергового права купівлі частини квартир спільного заселення за адресами вулиця Степова, 3, вулиця Криворізька, 9, вулиця Авраменка, 16А, вулиця Ентузіастів, дроб Василя Сергієнка, 21, дроб 32, проїзд Тіліженка, будинок 2. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження звіту тимчасової контрольної комісії щодо діяльності Запорізького комунального автотранспортного підприємства «Комунсантрансеколога». Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про введення мораторію на будівництво на зелених територіях загального користування до приведення їх площі до затверджених норм. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про звернення депутатів Запорізької міської ради до Верховної Ради України про підтримку проєкту закону 8487 від 15.06.18 року про внесення змін до Податкового кодексу щодо оподаткування акцизним податком легкових транспортних засобів з урахуванням пропозицій та зауважень. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Проєкт рішення про звернення депутатів Запорізької міської ради до Кабінету міністрів щодо внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо переведення садових і дачних будинків у жилі будинки та реєстрації в них місця проживання. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Про звернення депутатів Запорізької міської ради до керівників Запорізької місцевих прокуратур номер 1 Бутенко, номер 2 Мазурика, номер 3 Прихожанова, а також виконуючого обов'язки начальника Дніпровського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Запорізькій області Васильєва стосовно вжиття заходів щодо попередження подальших випадків зловмисного пошкодження майна. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення. Проєкт рішення про звернення депутатів Запорізької міської ради до Президента України, Прем'єр-міністра України, Голови Верховної Ради України щодо скасування постанови Кабінету міністрів від 19.10.18 року номер 838 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 22 березня 2017 року номер 187, якою підвищено ціну на газ для населення на 23,5%. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Так, далі у нас... Раз, два, три. Три проєкти рішення щодо надання допомоги. Крім цих трьох, ще є про допомогу? Є про допомогу, не бачу. Інші? Допомога? Допомога. Нема. Тобто у нас три є і ще одне, зрозуміло. Тому підемо зараз по... проєктам рішенням щодо про допомогу. Проєкт рішення про надання допомоги Кириченко на лікування. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення про надання допомоги Ліховських на лікування доньки Файерман. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання допомоги Шмойлову на лікування дружини. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. В'ячеслав Олексійович, будь ласка, включіть мікрофон Зайцеву. Шановний Володимир Вікторович, шановні колеги, це не моє звернення, це звернення Константінова Олександра Олександровича. Він, на жаль, затримується, він попросив передати звернення. Прошу вас включити до порядку денного проєкт рішення про надання допомоги Норці ГС на лікування сина Норки С.А. Всі документи є в секретаріаті. Добре. Ставлю на голосування проєкт рішення щодо допомоги, який зачитав Зайцев В'ячеслав Олексійович від імені Константинова Олександра Олександровича. Прошу по допомогу. Ставлю на голосування. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, про допомогу ще є? Нема. Ще які в кого є? Так, Афанасів, будь ласка, включіть мікрофон. Володимир Вікторович, прошу внести в повестку дня проект рішення про звернення депутатів Запорізької міської ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України про підтримку проєкту закону 8557 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо податку на виведений капітал. Це... А текст є? Є. Пояснювальна записка? Є. Все є. Да. Все є? Все є. Ставлю на голосування щодо включення даного проєкту рішення до порядку денного від депутата і голови постійної комісії Афанасія Олега Володимировича. Прошу голосувати за включення в порядок денний. Про внесення змін до Податкового кодексу щодо виведення, я так розумію, верніше, на виведений капітал. Так? Ну, якщо коротко. Дякую, рішення прийнято. Так, хто ще? Ніколаєнко, включіть, будь ласка, мікрофон. Шановний Володимир Вікторович, шановний Руслан Олександрович, шановні колеги депутати, прошу внести проєкт рішення про звернення депутатів Запорізької міської ради до голови Верховної Ради України щодо підтримки проєкту постанови 9230, підготовленої фракцією політичної партії «Опозиційний блок» у Верховній Раді України. Питають, про що рішення, про підтримку якого проєкту рішення, який внесений на розгляд Верховної Ради, я так розумію, так? Проєкт постанови 9230 передбачає теж газове питання та стурбованість мешканців не тільки міста Запоріжжя, а й країни нашої стосовно підвищення цін на побутовий газ. Зрозуміло. Майже зрозуміло. Ставлю на голосування до включення до порядку денного проєкт рішення, який видвинув депутат Ніколаєнко, про звернення депутатів Запорізької міської ради до голови Верховної Ради України щодо підтримки проєкту постанови 9230 під готовленого фракцією «Опозиційний блок» у Верховній Раді України. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято. Дорошенко. Шановний Володимир Вікторович, Руслан Олександрович, шановні колеги, прошу включити до порядку денного проєкт рішення про маркування контейнерів для збору твердих побутових відходів. Суть цього рішення, що під час пошкодження або знищення контейнерів неможливо проінформувати власника, балансоутримувача контейнера, задля того, щоб той відремонтував та повернув контейнер на майданчик. Це така організаційна суть, що ми будемо розуміти, хто власник цих контейнерів. Таким чином, якщо буде сесійне рішення, це рішення буде кореспондуватися всім суб'єктам господарювання. Дякую. Зараз, це я розумію так, ви хочете, щоб міська рада вам дала більше повноважень в виконанні своїх функцій. Костенко, будь ласка. Уважаемые коллеги, вчера на согласительном совете мне понравился вопрос Басова, руководителя фракции «Новой политики», когда он на предложение Дорошенко ответил, что это ваша прямая работа. Навещу на сессии принимать такие решения. Да, есть проблема у них с учетом, ну, чьи это баки. Ну так пусть они обратятся ко всем структурам, письма подготовят. Где-то, в конце концов, у нас есть телевидение, используют средства массовой информации. И не надо принимать это решение на сессии. Ну, это рабочий вопрос. Зрозуміло позиція голови фракції. Далі у нас, якщо не бачаюсь, Білий піднімав руку. Добрий день, колеги. Юрій Леонідович продовжує дивувати, і сьогодні ми будемо розглядати питання щодо висновків комісії, яка займалася підприємством «Комунсантрансекологія». Я думаю, що дамо адекватну оцінку. Юрій Леонідович, хотілося б у вас запитати, може ще на сесію будете виносити придбання канцелярії для вашого підприємства? У нас вже 30 хвилинка пішла, я так розумію. Дорошенко, будь ласка. Микола Іванович, я дуже ціную ваш гумор, але це нагальна проблема для міста. Це проблема, яку потрібно вирішувати нам разом. Якщо ми будемо це розділяти, це твоя проблема, а це моя, це канцелярія, це дещо там, то ми цю проблему будемо вирішувати довго. Прасол, будь ласка. Доброго дня, шановні депутати. Мені здається, проголосувати цей проєкт рішення вистачило 5 хвилин максимум нашої уваги і поїхали б далі працювати по інших дуже важливих питаннях. Мене є фахівці в цьому галузі, я вважаю, якщо Юрій Леонідович розібрався в цьому питанні, це, можливо, дійсно допоможе йому в розвитку цього підприємства, і на кожній сесії ми не будемо казати, як воно погано працює, чи навпаки, воно гарно працює. Якщо ми йому потрібно, я вважаю, що нам треба йому допомогти та проголосувати. Це вистачить 5 хвилин, може навіть менше. Добре, дякую, Михайло Вікторович. Ставлю на голосування по включення даного проєкту рішення до порядку денного. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Ще в кого є які проекти рішень? Нема більше? Тоді, як кажуть, підведемо підсумки. У нас є, було раз, два, три проекти рішення про допомогу. Добавилось ще одне, четверте. Далі у нас є проект рішення від депутата Афанасьєва, голови постійної комісії. Ми його включили в порядок денний. Є проект рішення, поданий Ніколаєнко Олександром Олександровичем, ми включили проєкт рішення. Що, в тебе ще одне? Ще один проєкт рішення? А що? Включіть мікрофон, Дорошенко.
Шановні колеги, я прошу питання 13 з додаткових та новий проєкт рішення, яким промаркування контейнерів, перенести перед шостим питанням додаткових. Та підождіть, дайте я, мабуть, тут буду вже регулювати, а не ви будете. Далі. Проєкт рішення, який ми тільки що щойно проголосували, це від депутата Дорошенко. Ще проєкт рішень є? Нема. Тому є пропозиція проголосувати в цілому за проєкт рішення, за порядок денний, який ми щойно з вами прийняли. А далі вже будемо тасувати, вибачайте, чи хто коли хоче перший, чи коли другий, ставити на голосування. Тому ставлю на голосування порядок денний з тими проектами, які ми з вами включили, додаткових питань, ті, що були з голоса прийняті, ставимо на голосування в цілому. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Далі. На Погоджувальній раді було запропоновано розглянути питання, які стосуються матеріальної допомоги на початку нашої роботи. Нема ні в кого заперечень. Тепер було 15, 16, 17, тепер буде 18 з додаткових про допомогу. 4 проєкти рішень про надання допомоги і розглядаємо їх в першу чергу. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Далі. На Погоджувальній раді було також запропоновано, з урахуванням того, що ми з вами прийняли зараз до порядку денного, ті додаткові питання, які в нас, ми розглядали їх і на Погоджувальній раді, і раніше, питання з 1 по 5 додаткових питань разом з питаннями основного порядку, які стосуються бюджетних програм, розглянути перед питанням 13-м, основного про внесення змін до програми використання коштів депутатського фонду у 2018 році. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Далі. В кого які ще пропозиції є? Дорошенко, будь ласка. Прошу проєкт 13 додатковий. Це про звернення депутатів Запорізької міської ради до керівників місцевої прокуратури та головного управління поліції. Це питання та також додаткове про маркування контейнерів перенести перед шостим додатковим. Я вибачаюсь, а навіщо? Ну, ще люди не так будуть уставши, як би, да? Що будуть розуміти, що вони роблять, і таким чином будуть голосувати. Добре, я не маю, як кажуть, наміру
забирати повноваження у депутатів, виніс депутат Запорізької міської ради на розгляд такий проєкт рішення, ставлю на голосування. А далі, будь ласка. Ще в кого є які пропозиції щодо формування порядку денного? Нема. Порядок денний прийнятий, заперечень ні в кого нема, додаткових питань нема. З урахуванням того, що були включені додаткові питання, з урахуванням тих проєктів рішень, які були виключені на сьогоднішній нашій сесії, на Погоджувальній раді. Далі у нас порядок денний сформований, переходимо далі до наступного питання – це створити робочі органи нашої сесії. Тому, як завжди, є пропозиція секретаря – 2 особи, лічильна комісія – 2 особи, редакційна комісія – 3 особи. Я думаю, по кількісному складу запитань ні в кого немає. Тому я тепер перейду вже, як кажуть, на особистості. Пропонується обрати секретаріат. Як я вже казав, 2 особи у наступному складі. Афанасів Олег Володимирович, депутат від фракції «Батьківщина», і Граненко Роман Сергійович, депутат міської ради від фракції «Нова політика». Нема заперечень? Ставлю на голосування. Дякую, рішення прийнято. Наступна лічильна комісія, як я вже казав, 2 особи. Ярошенко Руслан Вікторович, фракція «УКРОП», Сілін Микола Михайлович, «Опозиційний блок». Нема заперечень? Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Далі, редакційна комісія, 3 особи, Кобзарюк Олександр Олександрович, фракція «Солідарність», Кругла Людмила Юхимівна, фракція «Опозиційний блок», і Поварчук Анатолій Володимирович, фракція «Наш край». Заперечень нема? Нема. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Так, шановні депутати, вибрали ми наші робочі органи, тому є пропозиція, секретаріат, лічильна комісія, редакційна комісія зайняти свої робочі місця. Будь ласка, шановні депутати. Да.
як депутат сказав. Час, подивіться, що ж не всі сіли зареєструватися. Час дадим голосування. Вони ніяк не всядуться. Ось нема. Комісія вся є, а секретаріат. Афанасій, де? А де голова постійної комісії по предпринимательству? Він ще не дійшов. Я ж хотів спитати, чого він не дійшов ще до робочих органів? Чи вже його кудись відіслали? Ні, ну потрібно ж перереєструватися. А то не буде одного голоса хватати. Ну як, треба ж за бюджет голосувати. Кажись, робочі органи всі. Прошу перереєструватися, будь ласка. Сесія повноважна. Так, шановні депутати, згідно до статті 28 регламенту роботи нашої Запорізької міської ради, ми маємо, як завжди, не менше, як записано в регламенті, 30 хвилин
для оголошення депутатських запитів, заяв, оголошень. Тому, хто бажає виступити, прошу записатися. Будь ласка. Ну, десь так приблизно. Уважаемые коллеги, есть еще один желающий выступить. Самсыка Галина Дмитриевна по поводу строительства мусоперерабатывающего завода. Согласно нашего регламента, мы должны процедурно ее разрешить. Поэтому прошу поставить на голосование и определиться. Спасибо. Так выносится питание. До нас звернулась Галина Дмитриевна. Бажає виступити. Питання у неї, я так розумію, чи, скажімо, пропозиція щодо побудови мусоропереробного заводу. Тому ставлю на голосування згідно до регламенту. Надати слово чи не надати? Прошу голосувати. Добре, дякую, шановні депутати. Галина Дмитрівна, будь ласка, вам слово. Пожалуйста, наверх. Якщо їй там буде зручно, вона ж не займе. Я думаю, може їй там незручно буде. Тут вас слышно. В первом ряду не работает. Будь ласка, добрий день. Дякую вам, що дали слово, шановні депутати. Я представник громадської організації «Діти війни». Це «Діти війни» – це ті люди, що пережили Велику Вітчизняну війну, голод, холод, розрухи і побудували могутню державу. Так от я від імені «Дітей війни», від імені жителів Запоріжжя, від імені області Запорізької звертаюся до вас з приводу будівництва сміттєпереробного заводу. Сміттєпереробний завод принесе нам робочі міста, тепло і копійчину в бюджет міста Запоріжжя. Це питання дуже складне. До цього серйозно треба підійти. Я дуже прошу вас підійти до цього серйозного питання. І щоб для цього треба інвестори. Щоб пригласити інвесторів і щоб побудували завод не тільки не в темпах цих мостів, а в темпах декомунізації. Як ми зробили декомунізацію швидко, так давайте зробимо і завод так швидко. Для цього потрібно, щоб депутати подали заявку в Верховну Раду, щоб прийняти закон про налоги на підприємства, які видають нам, ну, наприклад, пивзавод, там, водочний, лікарочний, на переробку сміття. Тому що це дуже дорогі витрати великі будуть, і для цього нужні будуть потрібні кошти. Значить, вони, ці підприємства повинні платити налог. Крім цього, повинні поставити бачки різні на для стекла, для пластмаси, для всього. Серйозно до цього питання підійти треба. Для цього, тут це не тільки моя ідея, це вже піднімається питання, молода дівчина організувала, приїхала по всіх містах Європи, і там так роблять. Для цього, якщо буде сортировка мусора, буде прикетування, то в нас завод буде працювати на повну мощність. І буде дуже вигідний для нас. Тому я дуже прошу серйозно віднестися до цього. Будь ласка. І є що можна? Виділіть хвилинку мені ще проблеми, щоб до нас, щоб нас реклами. За реклами хочу сказати, що реклами рекламувати культуру нам. Не так, як презервативи, а культуру, щоб люди культуру знали, що треба мусор кидати сюди, сюди. Оце рекламувати. І потім ще за транспорт. Соціальний транспорт треба увеличити тролейбуси, автобуси, трамваї, а потім піднімати ціну на маршрутки, щоб люди змогли їздити, тому що не всім по карману це. І ще хотіла сказати вам за
за телефоны. У нас стационарные телефоны обрезают полностью. Да, тут надо принять меры. Обращалась в областную милицию, они сказали, что они некомпетентны по этому питанию. Район нас, передавали на район, район сказала, принимаем меры. Но эти меры принимаются так, вырезают кабеля и на этом закрывается все. Тому треба якісь меры принимать и срочно принимать для этого. Вот. И сейчас у меня... Я время багато не задаю. Будь ласка, бо без очки вже ж не бачу. І за лісу, як кажуть, города, взяться, щоб у нас, ну, наприклад, в районі автовокзалу Московка в нас зовсім заросла. І не видно, що там і річка є. То там. І все-таки ще одне питання важливе. Ви, будь ласка, вибачайте, але я хотіла б попросити вас, щоб звернули увагу на цей організацію дітей води. І все-таки знайшлось містечко для їх, для прийняття, для зібрання собрань раз у місяць. Буває, діти війни збираються на 2 години. І там інформацію отримують, і все. Щоб люди могли... Собираться, уже їх так небагато осталося. Да, будь ласка, виділіть якесь приміщення. Не менше, ніж на 300 чоловік. У нас 9 тисяч. Ну, хоч ми на 300 чоловік виділили, щоб близько біля транспорту було. За все, а я за все вас дякую. Спасибо. Прошу вас, будь ласка. Дякую. Що, Порошенко? Включіть мікрофон. Шановні колеги, як ви бачите, проблема вивозу сміття та її переробки, вона дуже нагальна. Це говорять люди, які прийшли. Це стосується сміттєпереробного заводу. Я хочу наголосити, щоб всі знали, що є робоча група, яка займається цим питанням. Надходять деякі пропозиції щодо сотрудничества в этом направлении. И эта рабочая группа, она рассматривает каждое предложение, оценивает его, насколько это выгодно городу. Я хочу сейчас заявить, что я приглашаю всех инвесторов, которые заинтересованы в строительстве мусоропереобрабатывающего города, завода, в сотрудничестве с нами, с городом, с городским советом. Ну, и мы готовы рассматривать любые предложения по инвестициям. Спасибо. Дякую, Юрий Леонидович. Володимир Анатольевич. Москаленко, будь ласка. Да, дякую. У мене дуже просте і коротке питання, скажімо так. Є у нас вулиця Сергія Синенка, будинок 14. Їм пощастило, вони потрапили в обслуговування управляючої компанії «Місто для людей Запоріжжя». Значить, звертається жінка і говорить, у нас більше ніж півроку є такий невеличкий провальчик біля під'їзду, і туди тече вода, і тече вона прямо в підвал. Більше ніж півроку підприємство не може нічого з цим зробити, забетонувати, от, ніяк у них не виходить. І в жіночки це просте і логічне питання. Вона платить за утримання щомісяця близько 500 гривень. І виявляється, у управляючої компанії не вистачає коштів для того, щоб забетонувати і припинити потрапляння вологи в підвал. Очевидно, компанія чекає, коли будинок почне просідати, і тоді знайдуться і кошти, і ресурси, і все на світі. Дякую. А адреса, вибачайте? Сергія Синенка, 14. 14? Так. Олексій Миколаївич, ви тут, да? Запишіть, будь ласка, в Різному доповісти. А керуючі компанії в нас, ми їх не запрошуємо, ні? Є? От і добре.
посидять трошки тут до різного. Так, далі у нас Геннадій Борисович, да? Будь ласка, Наумов. Всім добрий день. Я прошу передати слово Михайлу Просолу, а потім він передасть мені. Кому? А. Просолу. Так він же записаний. А, вам треба вийти кудись. Тоді, будь ласка. Ні, ну я не знаю. Я ж клятву давав. Ні, ну я просто... Я ж ніколи вас не покинув. Так, да, ніколи, я знаю. З першого дня до останнього разу. Ні, з першого дня було, а потім уже добре стало. Доброго дня, шановні депутати. В 2014 році на нас випала дуже сильна відповідальність. Ми збирали дуже якісну команду, щоб балотуватися в вибор. Це 64 кандидати в міську раду, 84 кандидати в обласну раду. І перше, коли ми спілкувалися з людьми, які хотіли балотуватися від УКРОПу, звичайно, ми наголошували на тому, що ми ніколи в житті не підемо на зділку з совістю. Ми ніколи в житті не будемо грабувати бюджет і ніколи в житті не будемо закривати очі, коли його грабують інші. Цього принципу ми і сьогоднішній день дотримуємося обов'язково. Я розумію, що в опозиції бути дуже важко. Тебе ніколи не чують, за твої проєкти рішення не голосують. Інколи просто глузують з твоїх проєктів рішення та посміхаються, потім виносять таке ж саме і голосуються. Але це добре, що воно є хоч в такому ракурсі, в такому вигляді. Я розумію і часто роблю зі своїх виступів якісь шоу, для того, щоб ви просто посміялися, чи комусь було цікаво. А для того, щоб привернути увагу, саму вашу увагу до мого виступу, тому що і увагу СМІ, тому що в нас нема засобів масової інформації, джерел віщання і інших, як сесія міської ради. Тому дякую, що ви мене завжди уважно слухаєте. Для мене це дуже важливо. Моя позиція бути в опозиції – це не є принципове ставлення саме до міської ради. Тому що два останні бюджети ми голосували, ми ніколи не допускали, щоб міська рада та місто працювала по 1/12. І завжди ми були напоготові підтримати та дати своє плечо голосам, якщо це було потрібно, якщо ці програми дійсно були за розвиток нашого міста і на розбудову нашого міста. Якщо згадувати 2013 рік, ми єдині юристи, які вийшли на захист майданівців, яких затримували та відвозили до райвідділовки. І ми не дали жодної людини закрити в тюрму, як в інших містах Дніпропетровську, Харкові. Жодна людина в місті Запоріжжя завдяки нашій юридичній роботі не сіла за ґрати. І я вважаю, це добре, це така ж опозиція, яку я сьогодні представляю саме в міській раді. Якщо згадувати ті ж 14-13 роки, ми єдина юридична фірма, яка захищала бізнес від тиску Анісімова та той влади, що була до нашої. Ми захищали головних рікарів, більше ніхто це не робив. Потім міський голова поніс відповідальність та заборонити займати посаду на 2 роки. Це також робили ми, і ми ніколи нікого не боялися. У мене з дитинства обостренне чувство справедливості. Я дуже порядна людина, і той, хто особисто зі мною спілкується, знає, що я ніколи не обманюю. Я якщо кажу щось, то я виконую. Мої обіцянки не просто пусте слово. Я ніколи не хизуюсь, але при цьому в мене дуже багато людей приходить на мій прийом. Хоч мій прийом проходить і 2 рази на тиждень, людей дуже багато, тому що люди знають, якщо я берусь за якесь питання, то я обов'язково допомагаю. Дякуючи департаментам, які тут сидять, дякуючи комунальним підприємствам, тому що, звичайно, по цих всіх питаннях я комунікую саме з вами, я разом з вами допомагаю, тому що я просто-напросто рупор в цих питаннях та передаст фактично між людиною та департаментом. Але хочу наголосити, що сьогодні перед вами стоїть злодюга та бандюга з дуже великою буквою. По крайній мірі, так вважає прокурор області, який на протязі 3 тижнів питається вручити мені повістку та повідомити про підозру. Про підозру в статті 366 частини 1. Це не достовірно відомості, внесені в декларацію. Він мене хоче, щоб я внес в цю декларацію неіснуючий кредит 2008 року і почав платити банку з російськими
директорами. Цього не буду ніколи. Я особисто, згідно закону, тричі був у прокурора області на прийомі, але він мене не прийняв. Я його шукав на сесії обласної ради, його не було. Я прийшов на круглий стол, який організував Бриль Константин Іванович, де він був. Там він мені не дав підозри. Але кожен день відправляю людей з прокуратури та поліції для того, щоб мені все ж таки його вручили. Згідно закону, він повинен мені особисто його вручити. Сьогодні я також його сюди запрошував, але він як трус сюди не ходить та боїться. А все чому? Він дійсно вважає, що я злодюга? Я думаю, ні. Я нікого не вбив, нікого нічого вкрав. А питання стосовно декларації – це просто смішно. Порівняння з тими кримінальними провадженнями, які він вносить та робить на сьогоднішній день. На сьогоднішній день Запорізька область посягає майже перше місце по кримінальній ситуації. Ми кожної сесії виділяємо гроші на повернення счетчиків. Кожен сесію ми виділяємо гроші на повернення, там вкрали кабель, ще щось. Кожного разу наголошуємо про цьому. А при цьому прокурор жодного разу не був на нашій сесії, я не бачив його обличчя. Якщо б він не ходив до сесії обласної ради, я б навіть не знав би, як він виглядає. Це соромно, як для прокурора, але ми розуміємо, що це прокурор-парашутіст. І його сюди запросили і підтягнули не для того, щоб він вирівнював нам криміногенну ситуацію, а саме для того, щоб він саме заробляв з міської ради, з предпринимателів, з обласної ради, з усіх питань, де можна заробити. Путем тиску, обшуків та всіми іншими питаннями, як він любить це робити. На сьогоднішній день на 10 тисяч людей в Запоріжжі скоюється 116 злочинів. Якщо по всій Україні, це 74 злочини. За ці два роки, які він обіймає посади, не змінилося нічого, стало тільки гірше. Повідкривали ще більш гральних автоматів, повідкривали ще більш продажу цієї наркоти, які на кожному шагу ми бачимо собі на дворі, знаходяться надписи «Купи в мене». Він нічого не робить, крім того, що набиває собі кишені. Я заявляю це відповідально, тому що до мене як депутата, так і як до адвоката звертається дуже багато підприємців. Людей, які займаються бізнесом, які запоріжці, розвивають Запорізький край. І поки що, вони бояться свідчити. Але я працюю над чим. І повірте, скоро будуть давати покази і ті люди, які вже вимагали з нього хабаря. Ми дуже розуміємо, що керівник, який прийшов та звільнив 84 людини, які були дійсні працівники, якісні працівники, які дуже знали, добре знали Запорізький край, знали бандитизм в Запорізькому краї, як з ними боротися, нічого гарного не буде. Більшість цих людей вже повернулися через суд на свою посаду та отримали мільйони гривень компенсації за те, що вони не працювали на своїх місцях два роки. Та команда, яка з ним прийшла, а там теж є гарні хлопці, вже не хочуть з ним працювати, тому що вони кажуть, що скоро його не буде, а ми знаємо, що скоро його не буде, і прийдеться відповідати саме нам. Ті хлопці, які за мною кожного дня гоняються, приходять до мене та питаються мені вручити, а я нічого не беру. Кажуть, ми розуміємо, що це політичний тиск, ми розуміємо, що це смішно, але в нас таке завдання. Ми не можемо нічого зробити, там є дуже якісні працівники. Але цей саботаж з боку прокурора області дійшов красного пігії. Піку фактичного тиску. Якщо подивитися реєстр рішень судових, то ми бачимо, що прокуратура на сьогоднішній день – це як фоторужьо, як фотоохота. Когось піймали на шклад просола, бандюгу, сфотографували та потім відпустили, тому що всі справи розвалюються в суді. Жодної справи не доведено, жодної. Нема жодного вироку кримінального, нема, нікому не дали реального сроку, жодного. Про що може далі балакати? Якщо б я особисто подивився декларацію прокурора області, який жодного дня не працював підприємцем чи бізнесменом, а при цьому декларує 180 тисяч доларів. В кого чиновники, які тут працюють все життя в міській раді, є 180 тисяч доларів? Я думаю, нема. Чому пан прокурор через рік тільки задекларував, що він живе в дуже шикарних апартаментах в Ренесансі зі своїм підлеглим? І взагалі мені не розуміє, як два мужика можуть жити разом два роки. Може, тому він не декларував, де він жив. І поки журналісти не докопалися, він не робив цього жодного разу. І на сьогоднішній день
довіра до прокуратури складає 1%. Це, мабуть, тому, що такі прокурори декларують по 180 тисяч доларів собі в кишеню, не кажучи про родини, там, Toyota Camry, там все інше, я зараз не хочу про це наголошувати. На цю сесію я його запрошував, але він боїться. На наступну сесію я виніс проєкт рішення про недовіру таким прокурорам, як він. Тому що він, я думаю, буде перший прокурор, який сяде в тюрму, це я вам особисто заявляю. Я його ніколи не забуду, я його дожму, як того таргана. Я вам обіцяю про те, що ця людина буде відповідати. І заявляю офіційно про те, що не народився ще той прокурор, який зможе зламати мене чи мою позицію. Дякую. Дякую, Микола Вікторович. Наступний Зайцев В'ячеслав Олексійович, будь ласка. Шановний Володимир Вікторович, шановні колеги, я насправді хотів би подякувати. Мої звернення на минулих сесіях – це щодо 5-ї дитячої лікарні та ліфти в проспект Ювелейний 41. Спрацювало, ліфти пішли, дякуємо, дякують там всі люди. І 5-я дитяча лікарня, у нас 8-е питання порядку денному, основний. Там про внесення змін до рішення міськради охорони здоров'я. Ми вчора розібралися, там було питання по деяких приборах. Ну і, мабуть, всі дійшли згоди. Я всіх прошу проголосувати. Там теж є питання по 5-й дитячій лікарні. І сподіваємося, що до кінця року все це вирішиться і в відділенні для породіль все буде гаразд. У мене єдине просто риторичне, мабуть, питання до департаментів. Невже без... Ну, даруйте за грубе, мабуть, слово, без волшебного пенділя якось не працюється. Ну, це, мабуть, таке для них, просто нехай буде згадка. Дякую. Дякую. Ярослав Володимирович, якось воно не дуже гарно. Депутат обласної ради, ви стоїте, пройдіть сюди, сядьте, ну, чого ви там, дійсно, ось місце є, воно місце є. Так, наступний у нас Олександр Олександрович Ніколаєнко, будь ласка. Шановний Володимир Вікторович, шановний Руслан Олександрович, шановні колеги депутати, представники ЗМІ та громадськості. 19 жовтня Кабмін прийняв постанову, згідно з якою ціни на природний газ для населення будуть зростати в 3 етапи. Природний газ подорожчає на 23,5% з 1 листопада вже цього року, а з січня 2020 року тариф по попереднім розрахункам складе більше, ніж 12 тисяч гривень за 1000 метрів кубічних. Це практично у 2 рази більше, ніж зараз. Я впевнений, що не треба пояснювати, що чергове зростання вартості природного газу спричинить зростання тарифів на опалення, на гаряче водопостачання, а також тотальне подорожчання майже усього. Адже на дрібному виробництві, в майстернях, у магазинах також користуються комунальними послугами. У вартість товарів та послуг закладено складові, як опалення, гаряче водопостачання тощо. Тобто простим людям доведеться платити за дорогий природний газ щодня, сплачувати товари та послуги, у вартість яких закладаються тарифи на житлово-комунальні послуги. Тенденція соціального навантаження на громадян стає все більш загрозливою. Як показник цього, постійне збільшення неплатежів за послуги житлово-комунального господарства. Вже зараз цей показник по Україні сягнув рекордної позначки і перевищив 40 мільярдів гривень. Тисячі запорізьких сімей не виняток на сьогодні. Також вони не в змозі сплачувати комунальні послуги, які подорожчали за останні періоди мінімум в декілька разів. Викликає також побоювання і тот факт, що центральна влада скорочує витрати на субсидії. В бюджеті наступного року на них закладено 55 мільярдів гривень, хоча в нинішньому році ця сума становила 71 мільярд. І при цьому за минулий опалювальний сезон заборгованість за послуги ЖКП зросла на 18 мільярдів до 32 мільярдів. На поточний опалювальний сезон 2018-2019 року субсидії планується зменшення на 16 мільярдів. Безпосередньо це викликає викличе збільшення боргу за послуги житлово-комунального господарства. В уряді на сьогодні, не приховують, що тариф підвищений через необхідність сплачувати борги Міжнародного валютного фонду. Тобто центральна влада має визначати, що подорожчання обґрунтоване не економічними розрахунками, а потребою фінансових ресурсів для погашення кредитів. Тому фракція опозиційного блоку просить підтримати проєкт рішення щодо звернення фракції опозиційного блоку у Верховній Раді України. Зареєстрований проєкт постанови 9230 з вимогою відмінити рішення про підвищення
ціни на природний газ прийняти на позачерговому засіданні Кабінету міністрів України від 19 жовтня 2018 року. Дякую. Дякую. Наступний у нас Сірий Дмитро Вікторович. Будь ласка, включіть мікрофон. Уважаемые коллеги, уважаемый Владимир Викторович, жители города, я не буду сегодня говорить о межгалактическом, спущусь на землю. У нас есть достаточно много насущных проблем в городе, которые нам с вами стоит рассмотреть. Уже две сессии подряд я обращаюсь к мэру города с просьбой навести порядок в Днепровском районе, где попросту бездействует районная администрация. Это привело к полной антисанитарии и попыткам нарушения законодательства. После указания мною на вопиющие факты и нарушения в хозяйстве Днепровского района, на следующий день подрядчикам были проведены работы по повторному нанесению дорожной разметки. Что в очередной раз подтверждает как раз таки мои слова о первично некачественном нанесении. Это то, о чем мы говорили на прошлой сессии. Это было практически миллион бюджетных денег. И, к сожалению, только с помощью озвучивания этого вопроса дважды на сессиях и обращения в правоохранительные органы мне удалось заставить заместителя Днепровской администрации товарища Колодей Оксану Васильевну выполнить свои обязанности. Но разрешен всего лишь один из вопросов. Я обращаю ваше внимание на ряд сложностей, на которые райадминистрация попросту не реагирует. На сегодняшний день Днепровский район завален ветками после снесения ранее аварийных деревьев. На неоднократное обращение жителей к заместителю председателя райадминистрации Колодей все обращения остались проигнорированными. На ежемесячных собраниях в райадминистрации ее сотрудники лишь для видимости собирают информацию, но реакции никакой нет. Попросту засыпаны ветками, для примера, дворы номер 7 по улице Бородинская, номер 6 по улице Дегтярева, номер 26А по улице Дудыкина, 19А по Бородинской. Только те дворы, где я мимо проезжал, много видел. И этот перечень далеко не исчерпан. Проблема снесения аварийных деревьев также не приблизилась к разрешению. Сотни обращений от жителей Днепровского района остаются без реакции, а председатель лишь отвечает, что у него нет на это денег. Зато совсем недавно именно председатель райадминистрации и его зам Колодей сумели найти практически миллион бюджетных средств на выдуманное необходимое снесение конструкционных элементов детских площадок во дворах. Причем к сносу утвердили даже те элементы, которые, многие из которых можно было попросту восстановить. Это было бы гораздо дешевле, они бы еще десятки лет служили нашему городу. Эти действия председателя Днепровской райадминистрации, его зама Колодей, которая, кстати, лично курировала этот проект, даже выезжала во дворы вместе с так называемым подрядчиком, вызвали массовое возмущение у жителей Днепровского района. По многим адресам жители вызывали полицию и обращались за помощью ко мне как к депутату. И лишь только после моего официального обращения в соответствующие инстанции, одну из них, председатель районной администрации Анода, эти действия были остановлены. И как мне стало известно, договорные отношения с подрядчиком находятся в стадии расторжения. Хотя официальный ответ на свое обращение по этому поводу от Константина Константиновича Анода я так и не получил. Поэтому вынужден... Я вынуждена буду в ближайшее время обращаться в органы прокуратуры с заявлением о препятствии депутатской деятельности путем непредоставления информации. На фоне систематических вопиющих фактов нарушений и бездействия заместителя председателя райадминистрации Колодей я обращался на прошлой сессии с требованием провести проверку соответствия ею занимаемой должности, сообщить мне о результатах. Но результат я так и не получил. Поэтому я требую обратить внимание, навести порядок в Днепровском районе, заставить председателя райадминистрации Ануду Константина Константиновича предоставить исчерпывающую информацию о действиях со стороны райадминистрации, направленных на массовое снесение конструкционных элементов детских площадок во дворах. Это практически миллион денег. Организовать вывоз образовавшихся свалок веток в районе, которыми просто он завален. Провести ревизию аварийных деревьев, разработать системную программу по их снесению. Разработать системную программу по высадке саженцев молодых деревьев в Днепровском районе, тем самым омолодить фонд зеленых насаждений. К нам каждую сессию приходят люди и жалуются на плохую экологическую ситуацию. Люди жалуются на малое количество деревьев. Пожалуйста, Днепровский район, займитесь.
и в конце концов предоставить мне результаты проведенной проверки по соответствию занимаемой должности Колоди Оксаны Васильевны. Также нерешенным остался вопрос, связанный с некачественным выполнением своих обязанностей управляющей компанией «Місто для людей Запоріжжя». Я неоднократно заявлял о их действиях, которые несут массово ущербный характер для жилого фонда нашего города, который восстанавливать в итоге приходится нам. Также неоднократно требовал провести проверку выполнения этой компанией конкурсных условий, но исчерпывающий ответ я так и не получил. Исходя из массовости обращений и жалоб на действия этой компании, с позволения сказать, я требую навести порядок в их действиях, в противном случае разорвать с ними всяческие договорные отношения. Дополнительно обращаю внимание на бездействие, точнее халатное поведение со стороны монополиста «Запорожгаз». Прошел практически год с момента принятия закона о коммерческом учете газа, в новой редакции я имею в виду. Но руководство монополиста так и не предоставило жителям города как график установки индивидуальных счетчиков, так и саму модель компенсации за те счетчики, которые жители города устанавливают самостоятельно. Это прямо нарушает права громады. Я требую внести в протокол сессии, обратиться за разъяснение подобных действий руководства ПАО «Запорожгаз» к новому руководителю НКРЭКП Кривенко. О результатах этого обращения меня уведомить дополнительно. Мы не должны оставлять подобные вопросы на самотек. Повторюсь, на сегодняшний день я нахожусь в абсолютном меньшинстве, и у меня действительно лишь один голос в городском совете. Но поверьте, это временно. Наступит момент, и мы дадим достойную оценку действиям действующего большинства, в чьих руках сегодня находится управление нашим городом. Также дополнительно мне буквально несколько минут назад пришло электронное обращение. Это не мой округ, дом Дунайская, 14, жильцы которого утверждают о том, что у них сложилась сложная ситуация с управляющей компанией, дом находится в сложном положении, в сложной ситуации, и также они не могут добиться никаких взаиморасчетов, проверить, перепроверить выполненную работу. Поэтому я прошу внести в протокол сессии профильному заму Бородаю разобраться в их ситуации, ответ предоставить в письменной. В різному не надо, в письменной форме. Спасибо. Дякую. Критика справедлива, особливо до сьогоднішньої городської влади. Наступний, будь ласка, внесіть протокол звернення і голові райадміністрації, а також заступнику Бородаю надати відповідь згідно до чинного законодавства в письмовому вигляді. Германюк Олег Борисович, будь ласка. Шановні депутати, шановний Володимир Вікторович, Германюк Олег, фракція «Самопоміч». У мене декілька питань. Перше, я хотів запитати Руслана Олександровича, чи є нарешті відповідь звернення депутатського корпусу до Кабінету міністрів з приводу того, що вони мали виконати закон, якраз про те, що казав тільки що колега Дмитрій Сірий, розробити положення в трьохмісячний термін, що в квітні мало бути зроблено закону про комерційний облік газу. Нема. Я не можу сказати. Давайте після перерву я вам відповім. Бо зараз вже 31-е було, а тоді сесія була 26-го. У нас звернень дуже багато, ко мені періодично приходять. Я для чого це кажу, що ми бачимо знову, як працює Кабінет міністрів, уряд Гройсмана. Вони навіть це не виконують, навіть не можуть відповісти. Це перше, я хотів дізнати ще відповідь. По-друге, що я хотів сказати про нашу одну з компаній керуючих, це місто для людей Запоріжжя. Коли телефонували аварійна ситуація на будинку Новокузнецька, 21, південний мікрорайон, то 1580 спрацювала, я б сказав, відмінно в тому випадку. Аварійна служба комунальна. Так само. Але доступу у них нема, бо ця компанія забрала всі ключі від підвалів і виконати свої обов'язки комунальне підприємство не може. Вони стали, як сказати, монополістами в тому районі, де вони керують. Вони не виконують цей обов'язок. Колись третього разу вони вже такі приїхали, вони зробили так, відремонтували одне і лишили на 3 дні один стояк без холодної води мешканців. Тому в мене таке питання з цього приводу. До кого можна звертатись,
хто може вирішити це питання нарешті з цією керуючою компанією. Далі. З півроку тому на сесії було прийнято рішення про створення комунального підприємства «Диспетчер». Хотів би за місяць, в листопаді, почути, як спрацювало це комунальне підприємство, але щоб доповідав директор цього підприємства. Скільки затрачено коштів і що це дало, як облегшило ситуацію в місті для мешканців. Півроку пройшло, я казав, що чи треба нам комунальне підприємство так народжувати, чи можна було лишити відділ, і він би спрацював, і ці табло би поставили. І останнє. Зараз, як всі знають, дуже напружена ситуація, як і в Україні, так і в місті Запоріжжі, це з підвищенням тарифів на громадський транспорт. Так я хочу зауважити. Особисто, коли їхав комунальним транспортом, я особисто їхав маршрутом 18, в 9 годині вечора, добре, що він є, за це я дякую, що вони їдуть більш-менш по графіку, але квитки шофер не давав нікому. І це було на протязі 4 зупинок. Підійшовши до шофера, він сказав, і так само не було кондуктору. Сказав, так я даю, не доходять, кажу, я дивився спеціально. Це підійшов вже далі. Не видають квитки. Тому виходить, що ми показуємо на своєму прикладі комунального транспорту, що дисципліни немає. Тому я звертаюсь посилити контроль, хоч спершу, на комунальному транспорті, що якщо має бути там кондуктор, то він має бути. Якщо квитки мають видаватись не пільгової категорії, то вони мають видаватись. Посилити, будь ласка, контроль. Дякую. Дякую вам. Олег Борисович, запишіть, будь ласка, до сьогоднішнього нашого протоколу засідання всі ті вимоги депутата, які були виконані в його зверненні. Далі у нас Кобзарюк Олександр Олександрович, будь ласка. Добрий день, Володимир Вікторович, Руслан Олександрович, уважаємі колеги. Я, як депутат депутатської комісії по розвитку підприємництва, хотів би немножечко о профільному поговорити. Не так давно у нас прошла Покровская ярмарка. Некоторые негативы были, Владимир Викторович, вы знаете. Не будем сейчас о них, потому что уже прошло. Я о другом. Очень верилось, что когда-то от Покровской ярмарки будет КПД, а его все никак нету. Каждый раз мы видим на Покровской ярмарке энное количество разнообразных алкогольных напитков и безумное количество шашлыка. Но это все в результате не приводит ни к чему, а хотелось бы КПД. В чем я понимаю КПД? Покровская ярмарка должна в результате принести нам какой-то продукт, то есть какой-то бренд, который будет под маркой «Запорожье». Если мы говорим, например, Киев, да, вот киевский торт, никто ж не уезжает с Киева, не взяв с собой торт, потому что это, как-то это ихний бренд. Если мы зайдем где-то в какой-нибудь ресторан, однозначно там есть котлета по-киевски, и это ж тоже ихний бренд. И если мы где-то там по Крещатику ходим, обязательно мы увидим эту киевскую перепечку, и это тоже ихний бренд. А у нас в Запорожье есть что? У нас есть запорожец. И у нас есть водка «Хортица». Вот, собственно, и все. А хотелось бы, может быть, какой-нибудь бублик запорожский. Чувак, или пряник. Чего, хлебодара, хлебонима? Все равно, хотелось бы что-то. Поэтому очень верится, что когда-то можно что-то придумать, может быть, с помощью Покровской ярмарки, а может быть, с помощью тех наших предпринимателей, которые есть в городе. И я считаю, что для этого можно было бы и создать рабочую группу. Я общался с департаментом туризма, они очень хотели бы это. Я общался с департаментом развития предпринимательства. Они говорят, проявляйте инициативу. Да, действительно, мы очень даже рады были бы, чтобы все-таки когда-то мы что-то такое сделали, которое в дальнейшем будет просто популяризировать наш город. Люди, когда будут уезжать из Запорожья, это что-то будут брать с собой на память. И таким образом это будет там где-то продаваться нашими предпринимателями на вокзалах, там еще где-то. И это будет действительно нашим брендом. Поэтому это очень важно. Пройдут годы, десятилетия, а это останется. Нас уже не будет, а оно останется. Поэтому это очень важно.
Предлагаю таким образом создать, может быть, какую-то рабочую группу, которая будет собирать всевозможные такие моменты. Может быть, это будет происходить где-то, например, в туристическом центре, который у нас на Маяковского. Все знают, жители города. Все знают это место, и, может быть, действительно в этом месте и было бы то самое, куда предприниматели приносили бы какие-то свои идеи, которые в дальнейшем мы могли бы популяризировать у нас в городе, и это было бы очень даже интересно. Предлагаю, может быть, заложить в бюджете на следующий год приз тому лучшему, который это что-то придумает, которое потом в дальнейшем мы будем знать, что вот оно у нас есть. Спасибо. Добрый Олександр Олександрович. Я теж ремарку, вибачайте, вставлю. Ви кажете, щоб щось було, щоб після нас залишилось. Так уже воно на сьогодні є. Площа перед цирком. Що було на початку? Ярмарок для фермерів та підприємців Запорізької області. Що там сьогодні? Стихійна торгівля. Давайте вже так казати, так, як воно є на самому. Але ідея була добра, дійсно. А потім, якщо я не помиляюсь, із площі перед цирком чи перед цим, вирішили зробити, я не в сторону керівників міста, я не за це кажу. Це самі люди так відтворюють. Попиталися, як кажуть, поборотися з цим явищем. Поставили бетонні загороди, машини, прийшли підприємці, як ви кажете, і поперевертали це все. А це той же самий базар. Що на Покровському ярмарку? Я з вами повністю згоден. Так а де ж, як кажуть, продукція цих фермерів, які виставляли? Нема. Зато, як ви кажете, на горілку, на шашлики, все, люди, добре, все. Так що ж ми можемо придумувати? Ми ж їм кажемо про те, що заборонено. Ні, я не в тому, щоб сказати, що ви праві чи не праві. Заборонено, не потрібно, не можна цього робити. На самом ділі, що ж, продукції нема, як кажуть, в розницю торгують і дуже хорошо. Так що я згоден з вашою позицією, що з цього якийсь продукт не в плані їжі, а продукт, який ми повинні видавати. Тому те, що потрібно змінювати формат Покровської так званої ярмарки, я з вами розумію. Може більш її робити, скажімо, театралізовано і тематично кожний рік, більш так, і це було б краще, ніж, як кажуть, під брендом того, що хтось буде щось продавати тут, а на самом ділі продається те чи інше. Москаленко просив слово, будь ласка. Шановні колеги, Володимир Вікторович, я вибачаюсь, там помилочка була в моєму зверненні. Це вулиця Василя Сергієнка, 14. 15. Да. Зате я скажу, що це другий під'їзд. Другий що? Другий під'їзд, щоб уже зовсім точно. Дякую. Так, далі у нас Віктор Іванович, давайте, будь ласка, давно ви в нас не виступали. Фракція «Самопоміч», привіт, Віктор Іванович, дякую вам. То, що за рекламу. Шановний головуючий, шановні депутати, присутні, вже третій рік поспіль в Запоріжжі діє програма боротьби з карантинними рослинами, розрахована до 2025 року. В рамках програми використовуються три методи – механічний, хімічний та фітоценотичний. Програма є доволі ефективною, про що свідчать дані про захворювання у динаміці та відгуки містян. Громада постійно моніторить ефективність реалізації програми і не тільки надає свої пропозиції до профільних депутатських комісій, управлінь, але й ініціює заходи по залученню мешканців до виривання амброзії з корінням і активно моніторить території. У 2018 році на фінансування програми було виділено 3,5 мільйони на механічний метод, 2,9 мільйони на хімічний метод і 1,6 мільйони на фітоцетонічний. Ініціативною групою «Запоріжжя без амброзії»
її голова присутній тут у залі. Якщо будуть питання, можна буде звернутися. Було розроблено пропозицію департаменту житлово-комунального господарства у рамках виконання програми заходів, програми боротьби з карантинними рослинами у Запоріжжі на ці роки. Запланувати кошти у розмірі 1 400 000 на створення та утримання сезонної бригади в кількості 20 осіб для виривання амброзії полинолисної з корінням. Результати виривання амброзії полинолисної на території 14 гектарів у Дубовому гаї у тому році показали, що повна ліквідація амброзії методом виривання з коренем на середньозаражених територіях може обійтись місту, увага, у 5 тисяч гривень за гектар. Зараз місто платить за знищення амброзії хімічним методом, увага, 55 тисяч. Ми бачимо, що більш ніж у 10 разів нам, як платникам податків, виходить виривання руками дешевше. У 10 разів, у 11. Дана пропозиція була озвучена на депутатській комісії з питань екології особисто заступнику мера і управління з екології. Моя пропозиція наступна. Я пропоную виконкому чи відповідним комітетам, райадміністраціям, у кого і хто є розпорядником коштів на виконання цієї програми, опрацювати можливість виділення коштів або перерозподілити кошти, виділені на механічний метод, на створення та утримання сезонної бригади в кількості 20 осіб для виривання. Для виривання амброзії полинолисної з корінням і запланувати ці витрати на 2019 рік. Таким чином ми зекономимо і кошти, і зробимо, прорвемо в 10 разів більше амброзії у місті Запоріжжя. Це перше. І второе, скажу на русском, щоб швидше дійшло. В Дубовом гаю, в общественном сортире, нет такого количества бычков, как в нашем в углу, вот в нашем туалете общественной уборной на третьем этаже в горсовете. И этот зловонный запах стоит по всему третьему этажу во время проведения всех, обращаю ваше внимание, всех сессий. Убедительная просьба к вам, Владимир Викторович, применить взыскание к конкретно начальнику управления по вопросам экологической безопасности Запорожского городского совета Золотареву Глебу Анатольевичу, который сегодня в 12:30 во время проведения сессии курил в уборной и там же оставил свой бычок, понурив взгляд от моего замечания, скромно и быстро удалился. Замечу, что это уже не первое мое обращение к Золотареву по этому же вопросу. Ну и к вам, Владимир Викторович, уже были эти обращения. Табличка «Полыть заборонено» – это не такой особый мотиватор для соблюдения закона о курении в общественных местах, пункт 11. И Кодекса Украины, статья 175, пункт 1. Поэтому прошу вас отреагировать и отчитаться, нам сказать, что вы применили к тем людям, которые нарушают закон Украины. Благодарю вас. Дякую, Виктор Иванович. А что вы робили там в 12:30? Владимир Викторович. Ну, він-то, зрозуміло, не депутат, в нього карточки нема. Что вы там робили? Тогда я отвечу. Делал то, что делаете и вы, когда хотите в туалет. А я ж не против цього. Ви думаєте, що я просто кажу, що ну сфотографували, тоді був якийсь доказ, зразу б до Гана. А так? Я думаю, це ваші компетенції фотографувати тих, хто нарушає закон в учреждении, в якому ви глава. Дякую, Віктор Іванович. А щодо боротьби з карантинними рослинами, як кажуть, я ж не проти, щоб, як кажуть, на ці кошти, які ви пропонуєте, у нас є дуже багато людей, які, мабуть, сезонно працювали. Так, ми виділяємо міста і все інше. Але якось ми ходимо по кругу. Ми на початку своєї каденції пішли вперед. Космічні технології, там, поїлових відкладенням, там, по боротьбі з амброзією, по іншим мусоропереробним заводам і тому більше. Десь кудись пішли. В тому раз дійшли до того, та ні, давайте ми, мабуть, виривати будемо амброзію. Будемо доводити до тих технологічних параметрів ті, як кажуть, ілові карти, які сьогодні є,
а вже якщо буде якісь інвестиції. От бачите, я ж не проти. Є на це комісія. Ви в цій комісії в екологічній. Будь ласка, винесіть комісії, депутати, проєкт рішення на сесію, і ми за нього проголосуємо. А ви, ну, так же. Ну, а ви кажете, давайте хтось там. Ну, є комісія екологічна, винесіть проєкт рішення. Це буде від усіх депутатів, які туди входять. Будь ласка, проголосуємо, і хай цей 1 400 000 буде цим людям на рік, які будуть рвати цю амброзію з корінцями. Будь ласка. Але ж ви так кажете, шановна виконавча влада, ми ж тут представники, ми вам даємо пропозицію, а вам потрібно це реалізувати її в життя. Тому, будь ласка. Дякую, Віктор Іванович. Адаманов Олег Федорович, будь ласка. Передаю слово Дорошенко Юрію. Господи, що ж ви сьогодні то той тому передає, той тому передає. Руслан Олександрович, прошу технічних службовців вивести фото, які я надавав, на екрани. У місті Запоріжжя назріло проблемне питання масового знищення контейнерів для накопичення побутових відходів, які розташовані на прибудинкових територіях у різних районах міста. Ви це бачите на фото, да? Впродовж останніх 2 місяців шляхом підпалення знищено більше ніж 70 одиниць контейнерів, за фактом знищення яких власники майна звернулися до правоохоронних органів із повідомленням про вчинення злочинів. Ведуться слідчі дії. На сьогодні в місті не змінилась та залишається загрозливою ситуація, пов'язана зі зловмисним пошкодженням майна. Унаслідок підпалів знищуються контейнери, створюється безлад на контейнерних майданчиках. Такі дії також можуть призвести до загоряння житлових будинків та споруд, що розташовані поруч. Підпали носять системний характер. Фактично відбувається знищення об'єктів комунальної інфраструктури міста, що напряму впливає на його санітарний стан. Такі дії правопорушників призводять до ускладнення надання послуг з вивезення побутових відходів своєчасно та в повному обсязі, що, в свою чергу, ущемлює інтереси громади та викликає незадоволення населення. На сьогоднішній день у місті Запоріжжя існує невирішена проблема браку контейнерів для накопичення відходів. Для повного забезпечення населення контейнерами на сьогодні потребує міста більш ніж 4600 одиниць, які знаходяться в експлуатації, це 10300 контейнерів. Ця ситуація носить системний характер, як я вже сказав, і ми зараз знаходимося тут на сесії, не факт, що десь горить опять контейнер. На сьогоднішній день це вже не тільки там системний характер, а це вже саботаж, я вважаю. Тому мій проєкт рішення дополнительних питань, 13-й, про звернення депутатів до керівників прокуратур та начальника Дніпровського відділу поліції Васильєва, прошу підтримати. Дякую. Дякую. Олег Миколайович Корольов, будь ласка. Дякую. Шановний головуючий, шановні депутати, шановна громада, звертаю вашу увагу на наступну проблему. Проблема нарахування субсидій у мешканцям будинку номер 10 по бульвару будівельників. З серпня місяця і по теперішній час субсидія на послуги управління не нараховується. Будинок перейшов в управління іншої керуючої компанії десь з липня або з серпня, і з цього часу субсидії перестали нараховувати. У Комунарському районі та ж керуюча компанія теж взяла будинок управління. І Комунарський УПСЗН вже здійснила нарахування субсидій з жовтня, і нарахування йде своєю чергою. Документообіг точно такий, як і в Комунарському ПСЗН, було подано в Хортицьке. І на теперішній час Хортицьке
не може нарахувати субсидію, звертаючи увагу на те, що якихось документів там не вистачає. Хоча однакові документи були подані комунарським ОПЗЗН. Я прошу в найкоротший термін посприяти, щоб Хортицький ОПЗЗН все ж таки нараховувала людям субсидію. Це перше звернення. Друге. Звернулися до нас мешканці села Бабурка. І хоча вони звертаються особисто до вас, Володимир Вікторович, але написали чомусь депутатам об'єднання «Самопоміч», бо до вас на прийом не можуть потрапити. Там є проблема стосовно постачання води. Частина труб належить чи обслуговується горводоканалом нашим, а частина якоюсь там місцевим підприємством. І я так розумію, там виникають якісь суперечки стосовно цін. Я розумію, може, що це не є повноваженнях ваших, але хочу звернути на це увагу, передати вам це звернення, і щоб принаймні ви розібралися, чи поручили розібратися в цьому питанні, і посприяли тому, щоб людям донесли інформацію. Чому так? Чому на одному підприємстві оплата за воду в 3 рази менша, ніж в іншому? Хоча це різні підприємства. Добре. Все у вас? Ні, ще. Я передам. Так передавай. Передаю. Передайте, будь ласка, ваше уряду, кажіть. Далі, будь ласка. Далі. З завтрашнього дня підіймається вартість проїзду у міському транспорті. Як мешканець найвіддаленішого Хортицького району, я не можу не виступити з цього приводу. Хоча особисто я на транспорті загального використання їжу досить рідко, але до мене звертається багато людей і стосовно вартості, і стосовно умов перевезення. Я розумію, що це міра є необхідною, але хочу, щоб ви розумілися на цифрах. Вартість проїзду з Хортицького району у місто буде коштувати 10 гривень. Та по місту десь ще 6. І назад. Це десь 30 гривень в день. В місяць це буде майже там до 700 гривень. Тобто це при середній зарплатні 7 тисяч, це десь 10%. Я хочу сказати, що за ці гроші умови перевезення людей з Хортицького району, тобто той транспорт, який здійснює перевезення, ну, не коштує 10 гривень, не тому, що ціна на бензин якась, чи підприємство хоче заробляти, а тому, що цей транспорт взагалі не можна випускати на лінію. Я також радію, що звернення мешканців, які проголошував на попередніх сесіях і у вересні, цього року і навесні, вони теж посприяли тому, що Хортицькому районі було додано 3 нових автобуси на 38-й маршрут. І це є гарно. І мізки цих автобусів більш ніж 100 пасажирів. Я вважаю, що це дещо збільшить можливість людей їздити в комфортних умовах. І сподіваюся, що комфортабельний транспорт з'явиться і на інших маршрутах Хортицького району. Бо мешканці на це заслуговують. Дякую. Дякую вам. Я вам скажу ще, що, шановні депутати, сьогодні вже у нас на лініях чи на маршрутах міста Запоріжжя вже працює 35 автобусів запорізького нашого підприємство «Запоріжжя електротранспорт». Якщо до цього у нас було десь близько 27, 28, 26,
що на сьогоднішній час у нас вже 35. Ну і далі за регламентом ще закінчиться дачні перевезення, я маю на увазі, по річці Дніпро, і тоді ще у нас, як кажуть, появляться ще там де 4 чи 5 автобусів, які ми також додатково додамо на спальні райони міста Запоріжжя. Це що стосується кількості. Я розумію, сьогодні середня заробітна плата там в місті Запоріжжі близько, мабуть, як пише статистика, хто пише 8,5, хто пише 8,9 десь тисяч, хто 8,2 тисячі, ну десь така, да? Ну скажімо так, за 8 тисяч. Те, що ви кажете щодо відсотків сплати за проїзд по місту, 10% – це дійсно дуже багато. Але ми з вами знаходимося в такій ситуації сьогодні, що, знаєте, як це називається, ні депутати Запорізької міської ради, ні виконавчий комітет, так, не впливають на ціни, які на сьогоднішній час, ми ж їх не підвищуємо. Не підвищуємо ціни, а вже 4 рази, чи 3, чи 4 рази було підвищено. Я зараз, щоб зрозуміли, не захищаю перевізників, зрозумійте. Підвищено на електроенергію. Це деякийсь відсоток також є і у перевізників, і в інших підприємств. Підвищено ціни на газ і ще одне підвищення, яке сьогодні ми вже маємо майже 100%. Ми не підвищуємо ціни на пальне. Але якщо, наприклад, скажімо так, по електроенергії, чи по газу, чи по іншим, будемо говорити, енергоносіям, які у нас є, у нас ще є якесь державне регулювання, то, вибачайте, на топливо чи на паливо його нема на сьогоднішній день. І сьогодні ми прийшли до того, я ж кажу, що коли ми приймали рішення в листопаді того року, пальне було 21, на момент прийняття 24, зараз воно вже 32 чи 33. Але люди розуміють так, що якщо виконавчий комітет приймає рішення, то це ми хочемо залізти до них в карман, де не ми залазимо, вибачайте. І ще раз кажу, тим, що ми з вами прийняли програму по оснащенню нашого підприємства і міста великими автобусами великої міськості, все-таки воно хоч потроху, ну, все-таки дає свої сьогодні результати. Сьогодні поставлено завдання, воно стояло на протязі всього року, управлінню транспорту, разом із депутатами, із громадськими організаціями. Це кожен день чи два рази на неділю дивитись за технічним станом тих перевізників чи тих транспортних засобів, які перевозять людей. Я вам кажу, дуже багато штрафів поплатилися сьогодні ці перевізники, які не виконували ті чи інші вимоги тих договірних обов'язків, які є. Ось це так, щоб всі розуміли. Ви думаєте, ми не розуміємо того, але ми, от так, ми приймаємо рішення. І на нас тоді лежить, як кажуть, той негатив, який сьогодні є. Дійсно, я з вами згоден. А? Будь ласка, включіть мікрофон. До мене впродовж попередніх 4 місяців звертались люди з наступною проблемою. Є квартири, які обладнані лічильниками на електроенергію. І ці лічильники стоять саме в квартирах. А є лічильники, які стоять у під'їзді, нараховують загальну кількість спожитої енергії на під'їзд або там на півпід'їзд, там два лічильники. На сьогоднішній день багато будинків, в яких ці лічильники не працюють. Звертались люди до обленерго. Питання було в тому, що вони говорять, що вони зламані. Але я вважаю, що це вони не зламані, а це є тако себе відключення цих лічильників з незрозумілих причин. І людям нараховують сплату за електроенергію по якомусь там загальному плану. Але це для пенсіонерів або людей, які замало потребляють
електричної енергії майже в два рази вищі, ніж було по лічильнику. Я розумію, що це теж не зовсім питання міської влади, бо це обленерго, це є підприємство фактично приватне. Але прошу вас втрутитись в це питання і допомогти тому, щоб все ж таки лічильники працювали у будинках, поспілкуватися з керівництвом обленерго. Я розумію, що це складно, але ми вимушені це робити, тому що до нас звертаються люди. І все ж теж хочу нагадати, що є закон про комерційний облік, і все, що ми витрачаємо або потребляємо, електроенергію, газ, повинен рахуватися саме лічильниками. Тому сама ідеологія або сама стратегія відключення цих лічильників, а нарахування по якимось цифрам, це є взагалі ганебне ставлення до нашого законодавства і взагалі стратегії рахування того, що ми потребуємо. Дякую. Ви зараз, Олег Миколаївич, підняли таке питання, підняття ціни, невідповідності законів, які у нас є. Але в нас є ж закони, да? Їх же у нас приймаються вони, постанови і все інше. От дивіться, ціни на пальне зросли. Зрозуміло, що ми всі розуміємо, що при зростанні ціни на будь-які енергоносії чи зміни, які приходять, автоматично потрібно, щоб збільшувалися ціни на ті тарифи. Ну так воно, ну без цього ж не буде. В залежності від складової, скільки той чи інший енергоносій складає в собі вартості чи продукції, чи услуг, чи чогось іще. Ну так, так, це автоматично. Якщо це було б так, то ми б сьогодні перевезення відпустили, як кажуть, в свободне плавання, і сьогодні, мабуть, вже було б 12 чи 14 гривень, вибачайте, але так воно є. Сьогодні ще якийсь є у нас важіль виконавчої влади для того, щоб ми могли хоч трохи якось балансувати між ринком, як кажуть, той, що мог би бути хаос, будемо так казати, і розумінням тієї середньої зарплати, яка в місті Запоріжжі є, і з виходом на якісь, будемо так, розрахункові ціни по перевезенню. Це що стосується перевезення, ще додаю. Друге, мабуть, сьогодні, а може завтра, ми з вами отримаємо ціну на газ, на паливо наше. І воно буде якоюсь там, 8 з чим-то, чи скільки там буде написано. Там, да, було 6900 з чим-то, стане 8500, там, ну, десь якась ціна буде. Так? Але тариф ще не встановлений новий. Так же? Для цього потрібно десь місяця зо два, щоб НКРЕ нам з вами затвердила для наших міських чи для інших по всій Україні новий тариф. Людям ми будемо виставляти ту ціну, яка була, який тариф затверджений, це листопад, ну, як почнеться опалювальний сезон, і грудень, так? Ще сьогодні у нас є можливість того, що ми оплачуємо НАК «Нафтогазу» десь 92,5%, тобто ми можемо отримати, якщо більше 90%, номінацію на газ. Але з тим тарифом, який є на сьогодні, ми прийдемо з вами на 1 січня, і оці 2,5% чи скільки ми з вами з'їмо, вибачаєте, і прийдемо до того, що у нас буде оплата менше, заборгованість вже появиться, і, вибачайте, у нас немає можливості отримати номінацію. Це теж таке питання, дуже важливе на сьогоднішній час. Це ще раз повертаю до того, що ціни зростають, а нам якось потрібно в цій ситуації виживати і регулювати ті відносини, які у нас є на сьогоднішній час. Дуже складно. Я не кажу, що це там, як кажуть, я там від чогось уходжу, від якоїсь відповідальності, але дуже так воно просто прораховується. І ми вийдемо на 1 січня з тим, що у нас можуть не бути й номінацій. А якщо ми тариф нам НКРЕ затвердить, ми повинні будемо з 1 січня за ті два місяці, да, для того, що ми ж повинні, якби, ми ж брали газ уже якби по новій ціні, по договору, але ще не був встановлений тариф. І який буде зворотній бік від жителів міста Запоріжжя, теж негативно. Оце і є сьогодні, як кажуть, невідповідність закону
підзаконних актів, механізму того чи іншого підвищення, чи ще якихось, немає, тобто галузевих якихось угод і механізмів прийняття рішень. Я вже колись казав там профсоюзам, вибачайте, отраслівим, коли ви підписуєте угоду і ви радієте за трудящихся нашого міста, я згоден з вами, це потрібно робити і підвищувати заробітну плату. Але коли ви підписуєте угоду на якийсь відсоток чи коефіцієнт підвищення з такого-то, такого-то числа, будьте добрі, затребуєте постанову Кабміну для НКРЕ, для того, щоб тут же машинально, скажімо, чи з такого-то, такого-то були затверджені нові тарифи. Зрозуміло, так же? Це ми кажемо про те, про наші городські теплові мережі. Оцей механізм потрібен робити. А то зрозуміло і ваше стурбованість. У нас закони приймаються, підзаконних актів нема. Механізму виконання цього закону нема. Кожен трактує по-своєму. Віднію, будь ласка. Віднію Олександр Євгеньевич, ВО «Батьківщина». Уважаемый Владимир Викторович, Руслан Александрович, коллеги, депутаты, общественность, значит, с каким вопросом я хочу выступить. Сегодня с утра на площадь Маяковского заехал выпить кофе перед сессией. Подошел к информационной стелле, размещенной на площади Маяковского. Начал ее рассматривать. Сразу в глаза бросилась грамматическая ошибка. По логике вещей, то, что там написано, у нас есть не набережная магистраль и не южное шоссе, а если в английском, по-английски, как там переведено, у нас есть прибрежный сенопровод и южный сенопровод, потому что вместо слова highway написано hayway, которого в английском просто не существует, а если разделить по словам, это будет сено и путь. Я начал дальше анализировать ради интереса. Значит, что я увидел, да? Парк Победы переведен, да? Victory's Park. Ну, в принципе, это правильно, да? И тут же парк Металлургов. Просто латинская транскрипция украинского выражения. Парк Металлургов. Дальше, ну, даже со своим скромным знанием английского языка я не менее 15 стилистических ошибок обнаружил. То есть мне вот как запорожцу, я не говорю как какому-то депутату, еще лично как запорожцу, но мне просто обидно, что приезжают туристы, ведь очень большой поток туристов действительно для Запорожья на площади Маяковского. И они смотрят и воспринимают, ну, горожан и город Запорожье, ну, как каких-то, извините, или малообразованных, или, ну, не совсем доученных людей. Вот. Почему? Потому что ведь это же заказывалось, изготавливалось за средства городского бюджета. Да? Потом кто-то принимал это все, вводилось в эксплуатацию и имеем на сегодня, ну, извините, позор. Вот то, что я хотел. Я так понимаю, Александр Евгеньевич, это на туристическом этом... Так. Как он называется? Так. Туристичный, стела называется. Стела, чи вот там я. Обелиск можно назвать, да? Что, Анатолий Иванович? Да. Вот, правильно. Я хотел бы еще обратиться с просьбой, да, это же я случайно, подойдя, почитал, как местянин, да, но где-то же еще такое установлено, где-то еще написано, где-то еще переведено. В городе у нас имеются масса вузов, в которых есть кафедры иностранных языков. Ну, то есть, ну, такое... Це вже включилось, мабуть. Ну, все зрозуміло. Ну, бачите, як воно. Да, у нас є кафедри чи вузи, які їх навчають, цих людей, наших людей, мабуть, так навчають. Мабуть, десь так ми самі до цього відносимося, що ним десь там провірили, не провірили. Десь ми ще колись в 16-му році приймали проєкт рішення про англійську мову в Запорізькій Раді. Але зрозуміло, ваша правильна критика, тому Анатолій Іванович, я вже сказав, да, будь ласка. Германюк, ой, вибачайте, Германюк, Васильчук, щось хотів по цьому додати.
Шановні колеги, а давайте не так, от перевіримо, з'ясуємо. Якщо це дійсно позоріще для нашого міста, то перше, що треба зробити, хай пан Пустоваров знайде, хто робив цей переклад, догану. Перше, хто робив, і догану керівника департаменту, яке це підписував. От я вас прошу, бо це з'ясуємо, побачимо, подивимось. Це не розмова. Якщо дійсно це так, це ганьба для нашого міста. Дякую. Ну, я з вами повністю згоден. Бачите, Анатолій Іванович вже пішов, чи не пішов ще? Ні, ще тут. Добре. І Білов тут десь є, чи вже побіг виправляти, так, бачу. Так, далі у нас Володимир Степанович, будь ласка. Сьогодні вся фракція майже «Батьківщина» виступила. Майже. Майже. Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні багато говорили і про тарифи, і про ціни, і про все інше, на що ми впливаємо, на що ми не впливаємо. Але в будь-якому випадку ми, як законодавча гілка влади, впливаємо на організацію роботи, ну і повинні нести якусь відповідальність за ті рішення, які ми приймаємо. Дуже хотілося б, що якщо люди, які щось реформують, ну, наприклад, реформують освіту, то щоб вони навчались саме в тій державі і користувались послугами тими, які вони пропонують іншим. Якщо вони реформують медицину, то щоб вони саме користувались послугами медицини тут, а не виїжджали за кордон і лікувались там. І якщо ми приймаємо рішення якісь відносно дій, відносно нашого транспорту, то також, ну, спочатку, перш ніж я запропоную питання, на які хотілося б почути відповідь, бажано не сьогодні, тому що їх буде багато сьогодні звучати, а в письмовому вигляді, запропонувати тим же керівникам, які виконують реформу, ну, хоча б раз в місяць, раз в тиждень користуватись міським транспортом і послухати, що, про що говорять люди на зупинках. В мене є можливість чути їх відгуки, і ну, не завжди вони піддаються цензурі і озвучуванню, тому пропонували поставити ролик, ми вирішили його сьогодні не ставити, а просто передати привітання керівництву. Ну а сьогодні ще раз звернуть увагу на ті проблеми, на ті питання, можливо, якісь напрямки запропонувати для вирішення, тому що неодноразові звернення нашої фракції щодо діяльності «Запоріжжяелектротрансу» не почуті на сьогоднішній день. І хотілося б бачити саме розвиток цього підприємства. І зараз зупинюсь на деяких цифрах і на запитаннях. За 2018 рік дотації цьому підприємству разом з сьогоднішнім рішенням складають 133 мільйони гривень. А разом з постановкою автобусів у лізинг загальні витрати бюджету міста перевищили 300 мільйонів. Натомість ефективність роботи практично дорівнює нулю. Сьогодні ми знову виділяємо ще 43 мільйони фінансової допомоги на 2 місяці. Але навіть коли ми говоримо про якісь цифри, то ті цифри, які звучали на виконкомі, ті цифри, які керівництво цього підприємства озвучує у нас на бюджетній комісії, вони навіть ці цифри різняться. Хотілося б отримати реальні якісь цифри. Принципова позиція нашої фракції. Гроші повинні, громади мають працювати на місцях, а не на кишені окремих посадовців. Коротко окреслимо головні питання підприємства, а також запропонуємо шляхи їх вирішення. І головні питання, які... Головні питання, які фракція «Батьківщина» хоче направити для відповіді як керівництву комунального підприємства, так і керівництву міста. Чому ми купуємо нову партію автобусів у лізинг у кількості 50 штук, якщо у нас за півроку так і не закритий штат водіїв на ті 51 автобус, що зараз стоять на балансі комунального підприємства? Які збитки несе бюджет Запоріжжя за купівлю техніки, яка повністю не використовується? Наступне. Чому в умовах різкого підвищення цін на паливо ми купуємо автобуси на диспаливі замість купівлі тролейбусів або тролейбусів з автономним ходом, як роблять в інших містах, тим більше при складній екологічній ситуації? Чому відсутній розклад руху чергового транспорту, а також чергового транспорту в нічний час? Та дані про нього не відображаються на встановлених табло. Навіщо ми їх тоді встановлювали? Всі запоріжці мають право за законом користуватися черговим транспортом, що особливо важливо вночі.
Чому в нас досі не відкриті для мешканців міста дані GPS-трекерів, що встановлені на муніципальному транспорті, що дозволило б людям бачити онлайн місцезнаходження транспорту по всьому місту? Хоча в умовах лізингу було вказано, що автобуси повинні поставлятися саме з GPS-трекерами. З огляду на це, для чого ми створювали комунальне підприємство «Запорізький центр диспетчеризації громадського транспорту»? Для чого виділяли значні кошти і в чому його ефективність? У ЗТ досить великий штат персоналу, що не задіяний в роботі на лінії, ремонті та обслуговуванні, що створює додаткове навантаження на фонд оплати праці. Чому на сьогодні у водіїв автобусів заробітна плата вища на 40-50%, ніж у водіїв тролейбусів та трамваїв відповідних класів та категорій? Згідно яких законодавчих норм встановлені ці оклади і чи є, чи не є це дискримінацією? За даними, що були озвучені на останньому виконкомі, ЗЕД заробляє лише 4 мільйони, а я повторюю, що на комісії вони взагалі сказали, що мільйон гривень на місяць, при щомісячній потребі на виплату зарплати в 12 мільйонів. Це просто ганебна ситуація. Чи прораховувалися майбутні видатки з міського бюджету у випадку повного завантаження існуючого парку автобусів, тролейбусів та трамваїв? Де програма економії ресурсів та збільшення доходів підприємства? Де програма розвитку самого підприємства з конкретними цифрами, планами, строками її виконання та відповідальними? Частина наявних автобусних маршрутів не є привабливою для пасажирів, що знижує дохід комунального підприємства. Є потреба в оптимізації існуючих маршрутів. На підприємстві відсутній достатній склад найбільш використовуваних запчастин, що призводить до того, що транспорт вимушений простоювати в парку, чекаючи на проведення тендерів. І це далеко не всі питання. Пропозиції фракції «Батьківщина» разом з громадськими діячами для початку наступні. Привести до приблизно одного рівня заробітні плати водіїв автобусів, тролейбусів та трамваїв, щоб уникнути дискримінації. Відкрити розклад всього транспорту, в тому числі чергового та рейсу депо, сповіщати містян про такі рейси та на встановлених інформаційних табло. Відкрити в мережі інтернет дані про місцезнаходження транспорту на всьому рухомому складі, який задіяний в роботі з пасажирами. Заборонити виїзд рухомого складу з несправними або неправильно налаштованими GPS-модулями. Забезпечити підприємства найнеобхіднішими запчастинами, щоб зменшити кількість простою транспорту в парках. Оптимізувати графіки виїзду транспорту та самі маршрути, щоб збільшити пасажиропотік та доходи підприємства. Ну, як приклад, той самий 17-й маршрут, який у нас йде з Запоріжжя-1, а ну, елементарно продовжити його на 3-й мікрорайон, ну, як у нас кажуть, на піски. Заборонити ЗЕД брати участь у конкурсах, якщо не виконується обсяг випуску транспорту на маршрутах, що вже обслуговується комунальним підприємством. Розглянути можливість купівлі екологічного та економічного транспорту електробусів, тролейбусів з автономним ходом. Прорахувати економічний зиск. І останнє. Пропонуємо на наступній сесії заслухати звіт директора комунального підприємства та представити програму, чергове про це просимо, представити програму розвитку підприємства, ну а за наслідками дій зробити висновки відносно відповідальності займаній посаді. Дякую. Дякую, Володимир Степанович. Будь ласка, запротоколуйте це все і на всі пункти цього звернення, дати письмову відповідь, да, як заступнику профільному першому, так і управлінню транспорту, а також керівництву підприємства «Запоріжжяелектротранс», згідно до чинного законодавства в ті сроки, які указано. Будь ласка, Ірина Борисівна. Звернення депутатів Запорізької міської ради до президента України, прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради України щодо скасування постанови Кабінету міністрів України від 19.10.2018 року номер 838 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 22 березня 2017 року номер 187, якою підвищено ціну на газ для населення на 23,5%. 19 жовтня 2018 року було проведено закрите засідання Кабінету міністрів України,
на якому була прийнята постанова номер 838 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 22 березня 2017 року номер 187, якою підвищено ціну на газ для населення на 23,5%. На сьогоднішній день питання регулювання ціни природного газу є особливо важливим для України та українського народу, адже процеси, пов'язані з ним, надзвичайно масштабні та мають вплив на економічний розвиток держави і соціальне становище населення. Прийняте 19 жовтня 2018 року рішення означає, що на новий опалювальний сезон ціна на газ і тарифи на тепло для населення будуть на 23,5% вищі. Підняття ціни газу – це черговий тарифний геноцид для українців. В умовах тотального зубожіння населення підвищення тарифів означатиме остаточне руйнування життя українського народу. Рішення по підвищенні тарифів викликає різку негативну оцінку населення України. Для абсолютної більшості людей нові тарифи є непідйомними. Кількість людей, які мають право на субсидію згідно з останніми рішенням Кабміну, значно зменшилась. А ті громадяни, які раніше шляхом щоденної економії на необхіднішому спромагалися оплачувати комунальні послуги, за і так недешевими тарифами після підвищення ціни на газ і опалення майже на чверть опиняться у катастрофічній ситуації, що зіштовхує їх у таку нішу бідності, з якої вийти вже практично буде дуже важко. Рішення про підняття ціни на газ неминуче призведе до погіршення фінансового стану багатьох сімей. Особливо недопустимим це є в умовах низького рівня заробітних плат та пенсій більшої частини українців, наявності мільярдної заборгованості із виплати заробітної плати, підвищення цін на продукти харчування, ліки та інші товари першої необхідності, погіршення якості життя громадян, сімей з дітьми, людей, які втратили роботу і засоби для існування. В свою чергу, відсутність коштів у населенні призведе до зростання соціальної напруги. Вимагаємо негайно скасувати постанову Кабінету міністрів України від 19.10.18 року номер 838 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 22 березня 2017 року номер 187, якою підвищено 5%. И от фракции еще лично скажу, что благодарю всех депутатов, кроме, конечно, депутатов фракции «Солидарность», которые сегодня поддержали это обращение для внесения в проект повестку дня нашей сессии, потому что прекрасно понимают, насколько это сегодня будет тяжело, действительно, не только для горожан города, но и для всех граждан Украины. Дякую, Ирина Борисовна. Да, ну тепер Микола Іванович вам. Да. Ну, Ірина Борисовна сказала БПП, я вам передаю слово. Дякую, Володимир Вікторович. Я виступаю останній, потім, мабуть, що буде перерва, так що спробую коротенько. Я вже другу сесію виступаю якраз у день того чи іншого дедлайну, так би мовити. На жаль, сьогодні я змушений підіймати тему неефективності та, можливо, непрофесіоналізму спеціалістів та керівництва департаменту з управління житлово-комунального господарства Запорізької міської ради. Сьогодні, 31 жовтня, спливає черговий термін виконання підрядного договору між департаментом житлово-комунального господарства та підприємством «Анкер» по капремонту будинку, що знаходиться за адресою бульвар Бельфорський, 12. Так званий ремонт триває вже мінімум 3 роки, бо 3 роки наша каденція, і 3 роки я займаюся цим будинком і цим ремонтом. Я вже з приводу цього ремонту виступав 4 рази на сесії та проведено вже більше 10 виїзних нарад на цьому будинку. До речі, на жодної нараді не було представника підрядної організації. Усі 3 роки ситуація приблизно наступна. Гроші виділили, але не встигли провести тендер чомусь. Потім гроші виділили, тендер провели, однак не встигли освоїти їх і гроші зняли. І ось цього року вже і гроші виділили, і тендер провели. І навіть сьогодні вже спливає термін, до якого мав би бути завершений цей ремонт. Я прошу представників міської ради включити
декілька фото з цього ремонту, які були зроблені вчора. Добре, записали. Я ще не закінчив. А я не кажу, що ви закінчили, я кажу питання. Ще ще у вас запитання? Ні, я з цього приводу хочу. Так, будь ласка. Основна проблема в цьому будинку – це 3 роки там в підвалі стоїть вода. Нарешті з'ясували, що вода там збирається через діряву лівняву водостоки, які йдуть всередині будинку. Не примикайте, будь ласка, я буду казати. Це основна проблема цього будинку, як я вже сказав. Однак лівнева каналізація досі не замінена, незважаючи на те, що це є і у проєкті, і у кошторисі. Тобто виконуються роботи, які зручно виконувати підрядні організації. Далі. Це так оббивають стару... Це так оббивають стару штукатурку. Ну, чому такі місця вибирають? Я не зміг дізнатися у підрядника, не мешканці. Якісь ділянки оббивають, не дивлячись на те, що в кошторису закладено 100% оббивання та нової штукатурки. Далі. Ось це оббили і, мабуть, що на витягнуту руку, куди змогли домазати, туди домазали. А далі треба щось будувати чи стрімянку брати. Не вистачило часу та бажання. Далі. Це вчора фото зроблені. Далі. Це голова ОСББ демонструє, що штукатурку наносять на непрогрунтовану поверхню. Ви, Володимир Вікторович, як... Кажи, крепкий хозяйство. Да, маєте розуміти, що такий ремонт і така штукатурка буде триматися дуже недовго. Далі. В проєкті було написано замінити двері на кожному поверсі з демонтажом старих. Старі, звичайно, демонтували, однак ні підсилили нічого. І зараз ця цегла висить просто над головами мешканців, які ходять до ліфту. Далі. Це ще один отвір. Далі. Це, я нагадаю, що мешканці живуть у стані ремонту вже 3 роки принаймні. І це прохід до ліфту. Далі. Це якість виконання. Далі. А це ось, якщо ви задаєтесь питанням до представників комунальних підприємств, якби ви виконували ремонт у себе вдома, то це у цьому ж будинку на 10-му поверсі підрядна організація саме так виконує ремонт. Я не міг зрозуміти, чому по цьому будинку, як на попередніх фото, а на цьому ось так. А потім стало зрозуміло, що на цьому поверсі живе представник КП «Запоріжжяремсервіс». У цьому будинку Бельфорському? Так, да, і на цьому поверсі саме. Так якщо він там живе, чого ж такий будинок? А тому що з поверхом все добре. Повністю логічно, далі. Це теж 10-й поверх. Штукатурка оббита повністю, вже штукатурено пошпакльовано. Все добре. Цегла не висить над головою, бо це на цьому поверсі живе представник КП «Ремсервісу». Що свідчить, так, звичай... представник чи директор? Ні, представник. Що свідчить, звичайно, про тісну взаємодію між підрядною організацією та комунальним підприємством. Понятно. Далі, будь ласка. Ви ж казали недовго, Микола Іванович. Я завершую, так. Да. А, це все, так? Да? Володимир Вікторович, я прошу, коли ваші підлегли наступного разу будуть вам звітувати про те, що все добре у міському ЖКГ, просто задайте ці світлини та людей, які мешкають у будинку, в якому вже 4 роки відбувається ремонт, я навіть не розумію, коли він завершиться. Дякую. Добре, зрозуміло. Кольовий щось так голову нагнув. Ладно, добре. І так у нас було у нас тут 14 в мене записано, було 16. 2 депутати передавали слово.
Один Наумов, другий Адаманов. Хтось буде? Наумов, будь ласка. Добрый день, уважаемые коллеги. Я постараюсь кратко, но у меня несколько вопросов. Первый вопрос у меня касается этой управляющей компании, наболевшая всех проблема. Но на самом деле она была создана в момент проведения конкурса, и в дальнейшем как бы ни городская власть, ни депутаты не могут справиться с управляющими компаниями. Возможно, это касается не всех управляющих компаний, но в части одного из монополистов, это город для людей, я поддерживаю своих коллег, так как неоднократно сталкивался с качеством их работы и хотел бы обратить на вопиющий случай, когда я обратился для того, чтобы совместно с жильцами, чтобы в одном из домов сделали для инвалида, который там проживает, заезд, подъезд, который стоит на самом деле копейки. Был полный игнор всех этих просьб, и это все пришлось сделать самостоятельно, совместно с департаментом ЖКХ. Но я хотел бы по этой проблеме обратиться непосредственно к жителям. Тот договор, который был заключен по результатам конкурса в сентябре этого года, в принципе, должен был быть закончен. Но с учетом того, что никто не подавал никаких заявлений, договор, согласно закону, был лонгирован, по-моему, на такой же срок, если я не ошибаюсь. Но если жители не будут занимать активную позицию и сами отказываться от управляющих компаний, которые некачественно предоставляют услуги, то ни городской совет, ни мэр, ни заместители, никто нам в этой ситуации уже не поможет, к сожалению. Это последствия. Поэтому я хотел бы обратить внимание, что был разработан регламент и порядок отказа от услуг управляющей компании. Он размещен на сайте городского совета в разделе «Новости» от 19.04.2018 года. Если вас не устраивает качество услуг управляющей компании, берите и отказывайтесь. Для этого не обязательно создавать ОСББ, которого мы все боимся. Это первый вопрос. Второй вопрос. Я хотел бы коснуться предприятия «Электротранс» в формате того, что мы фактически постоянно датируем это предприятие. А не было бы все-таки правильным решением, в том числе со стороны менеджмента и управления, это предложение к вам, Владимир Викторович, и профильным заместителям, рассмотреть вопрос вообще в целом реструктуризации этого предприятия. Мы понимаем, сколько у нас там на самом деле ненужных может быть активов, сколько площадей, которые не используются в производственном процессе. Зачем нам такой монстр, которого мы постоянно датируем? Как по мне кажется, есть необходимость оптимизировать его работу и рассмотреть этот вопрос. И третий момент, на который я хотел бы обратить внимание. Мы сегодня будем рассматривать в том числе вопросы по проведению мероприятий новогодних, это установка елок и так далее. И в принципе, на протяжении года мы провели достаточно различных мероприятий для наших граждан. Мне не очень, честно говоря, понятно, почему мы тратим деньги из бюджета на проведение этих мероприятий, но на них не зарабатываем. Если мы просмотрим, проанализируем, у нас очень много мероприятий, на которых фактически проводятся какие-то ярмарки и так далее. Есть яркие примеры в городах, я не буду акцентировать на них внимание, в которых созданы коммунальные предприятия, которые занимаются непосредственно подготовкой этих мероприятий, да, бюджет вкладывает, но предприниматели, которые зарабатывают рядом с мероприятием, они делают какие-то взносы и фактически идет хоть какое-то пополнение бюджета. На сегодняшний день мы столкнемся в 2019 году, я уверен, на 100%, с тем, что бюджет у нас будет еще меньше. У нас фактически не так много статей пополнения нашего бюджета. Если я не ошибаюсь, в 2018 году он на 70 или на 80% состоял из налога физических лиц. Поэтому у меня есть предложение как бы профильным мэрам обратить внимание на такие пожелания, может, рекомендации, и не дожидаться, пока депутаты будут делать протокольные поручения и вникать полностью, как бы, создавать рабочие группы. Ну, это неэффективно. И хотел бы еще предложение высказать ко всем коллегам. Мы все ратуем за соблюдение регламента, но зачастую я вижу, что в 30-минутке мы выступаем в части проектов решений, которые будут рассматриваться чуть дальше. Фактически одно и то же говорится два раза. Поэтому предложение. Давайте уважать друг друга, просто в 30-минутке не поднимать вопросы, которые вы можете поднять как
лицо, которое защищает и вносит проект решения в момент обсуждения этого проекта. Все. И есть еще пожелания. Я две сессии как бы пару раз поднимал руку, меня не видели. Пожалуйста, обращайте внимание на задние ряды, ну, так, чтобы можно было выступить. Спасибо. Спасибо, Геннадій Борисович. Я от тут так не бачу, а так туди бачу, тому коли ви піднімаєте руку, я завжди надаю слово. Це я тут зблизька можу не розглядіти, то наносю очки і носю, а так бачу далеко, добре. Що, Олег Федорович, як не хочете? Більше немає, ніхто не записувався. Дійсно, сьогодні у виступах, які були, у нас якихось там питань, раз, два, три. А все інше – це політичні заяви, звернення, майже практично повторюються ті проекти рішень, які будуть сьогодні розглядатись. Так уже склалось на сьогоднішній день, чи на сьогоднішню нашу роботу сьогоднішньої нашої сесії. Перерва 15 хвилин. А чого? Хватить. Їсти ви ще не заробили, ви балакаєте три часа.